Я радий дійсно сьогодні можливості поспілкуватися з вами. І сподіваюся, що це буде дійсно спілкування. Не лекція чи семінар, яких вам і так, впевнений, вистачає. Мені хотілося б побудувати з вами діалог, тому у своєму виступі я поставлю запитання, і мені цікаво почути відповіді від кожного, від кожної, від тих, хто захоче, від вас. Тож, коли будете задавати ваші питання, оберіть, будь ласка, одне з чи декілька моїх запитань і запропонуйте свою відповідь, хто захоче. Давайте почнемо. Для нашої країни зараз абсолютно особливий час. Мільйони наших людей зараз виборюють право на життя і свободу для нашого народу. І це дійсно відкриває простір можливостей. Саме зараз і саме наша країна знаходиться у такій ситуації, коли ми можемо обрати для неї таке майбутнє, яке ми вирішимо. Тобто це не просто адаптація до умов, створених для України іншими поколіннями чи навіть іншими державами. Як це є для інших країн і як це було для нашої держави до війни. Ми можемо свідомо переформатувати наше життя. Ось що можливо зараз. І це великі можливості. Це час визначати, в якій Україні ви хочете жити. Тож, перше моє запитання до вас сьогодні саме про це. Якою має бути наша держава? І це питання логічно продовжується рядом пов'язаних запитань. Чи хочете ви жити саме в Україні? Чи очікуєте ви від України змін, щоб жити саме тут? Або навпаки, вважаєте, що наша країна вже має все, щоб саме ви жили саме тут? Йдемо далі. У світі багато країн, в яких говорять про реформи. І навіть у найбільш розвинутих це постійно є. Слова «система не працює і її потрібно виправити». Це звичайний, такий, знаєте, вже звичний наратив для багатьох політиків. Але в одиницях країн, як у нашій зараз, відкриваються можливості, щоб не просто пофіксити існуючу систему, а щоб створити нову. На основі того, що є найкраще. І не тільки у нас, вже зараз. Але і в тих країн, у яких було би варто взяти саме найкраще. Звичайно, ця війна підвела риску під багатьма речами з життя України раніше, але не під усіма. Наприклад, наші люди, які поїхали за кордон, поки тривають бойові дії, говорять, що певні речі в нашому житті значно прогресивніше, ніж в інших країнах. Цифровізація, яку ми почали робити, у державній сфері, інтернет, зв'язок, які дуже доступні завдяки бізнесу, сфера послуг, які швидкість, готовність працювати часто більше, ніж у багатьох країнах Європи. Так виявилося. І ми маємо також не забувати, що навіть у час повномасштабної війни наші інституції не зламалися. І банківська сфера працює, бюджетна система, державне управління витримали. Оборона і логістика забезпечуються попри те, що ворог в деяких аспектах має більше сил і техніки. Тобто певний фундамент у суспільства є, і було б нерозумно ним не користуватися. Але ми маємо розуміти, що Росія завжди буде поруч і, можливо, завжди буде загрозою. Після 24 лютого нам вже багато чого вдалося, і зараз, наприклад, ви можете побачити, як принципово по-іншому оцінюється світом наш потенціал. Можливо, ви бачили, як порівнюють, дуже цікаво, дві статті Forbes, заголовок від 12 лютого, чи вторгнеться Росія в Україну, та заголовок від 16 травня, чи вторгнеться українська армія в Росію. Тобто світ почав дивитись інакше на ситуацію в нашому регіоні і на співвідношення сил. Але важливо, що ми самі думаємо про себе, що наші люди відчувають про нашу державу. Тож моє наступне запитання до вас, якою має бути Україна, щоб ви були впевнені, що
зможемо захиститись від будь-якої загрози. Це запитання також продовжується рядом інших. Професійна, наприклад, професійна контрактна армія чи з доповненням певною формою призову. І наскільки великою має бути армія? Яку частку державних видатків ми маємо витрачати на оборону? Найбільшу чи ні? І навіть в умовах майбутнього миру. Чи дозволяти приватні військові компанії? Чи має бути в Україні загальний військовий обов'язок і для всіх хлопців, і дівчат, як це є, наприклад, в Ізраїлі, щоб увесь наш народ міг оборонятись, коли це потрібно? І чи потрібно усіх громадян, чи якусь значну частину, як це є в інших державах, залучати щорічно на військові збори? Припустимо, із збереженням його заробітної плати та робочого місця на цей час, на час зборів. Чи готові ви особисто зі зброєю в руках захищати Україну? Або чи вважаєте ви справедливим, що воюватиме на полі бою хтось інший? Ці мої запитання не є риторичними. Дійсно, потрібні відповіді. І це не просто щось таке суто функціональне. Про управління державою чи про політику. Це про те, як нашим людям розуміти одне одного і як залишатись в Україні, бо це наш дім. Ваш дім. Як в ньому не сваритись і жити, розвиваючи спільні інтереси. Наприклад, часто люди залишаються в тилу, але вимагають від тих, хто на фронті, гнати окупантів аж до Кубані. Часто буває, що людина у військовій сфері не йде далі того, щоб сфотографуватись в камуфляжі, але при цьому поводить себе так, ніби може краще за всіх керувати військами. І як ви ставитесь до таких людей? Приміром, в політиці чи у медіа, будь-хто, неважливо. Як їхні особисті емоції та амбіції мають співвідноситись з реальністю, з реальною війною? Чи має право той, хто не воює, вимагати від воїнів чогось? Вимагати задоволення якихось своїх вимог та очікувань? Чи справедливо це? Певно, ви бачите, що ця війна може завершитись для України тими чи іншими гарантіями безпеки. І у зв'язку з цим у мене є питання наступне до вас. А які держави ви бачите серед можливих гарантів безпеки для України? Маємо обирати тих, кому точно довіряємо, чи маємо зосередитись на всіх, хто достатньо потужний, сильний? Гарантії безпеки для України – це дійсно хороша можливість створити на десятиліття такий інструмент, який дозволить жити спокійно. Хоча і не дозволить бути недбалими щодо безпеки. Все одно ми будемо думати завжди про захист. І маємо розуміти, що не буває кращої безпеки, ніж готовність громадян захищати власну державу. Бо це є захист себе, перш за все. Своїх родин, своїх домівок, своєї землі, свого способу життя. Це і є держава. Все це. Тож, якщо хтось із вас особисто не готовий чи не готова захищати державу, окей, то чому, скажіть? Можливо, ви бачите такий свій інший внесок у спільну національну безпеку, який є дійсно особливим. Можливо, це щось в галузі кібербезпеки. Можливо, ви хотіли би долучитися певною формою волонтерства. Можливо, як майбутні бізнесмени чи науковці, ви бачите для себе якийсь інший варіант. Третій, четвертий, п'ятий. Отже, моє наступне запитання до вас. Чи держава повинна регулювати на свій розсуд, кого і як залучати до оборони, чи залишити людям можливість вибору в період війни? Звичайно, у мене є свої відповіді на ці питання, але тим Україна і відрізняється від Росії та інших тираній, що не якась одна людина вирішує все для всього народу, а люди самі можуть обрати для себе правила життя. Наступний блок запитань, враховуючи, що Росія так і залишиться нашим сусідом, потрібно обдумати формат безпеки всередині України.
ключове питання про зброю. Чи потрібен такий порядок володіння вогнепальною зброєю для звичайних людей, які, припустимо, бачимо в Сполучених Штатах Америки? Або як у Швейцарії, в суспільстві, громадян зі зброєю, які можуть швидко долучитися до захисту своєї держави. І де, наприклад, колишній солдат може зберігати у себе вдома ту зброю, з якою він служив. Яка має бути система щодо зброї? Чи варто дозволяти носити її відкрито? Чи варто обмежити тільки правом володіти і зберігати вдома? Чи мають бути однакові правила для усіх регіонів країни? Або, наприклад, або варто передбачити більш ліберальні для тих областей, де більше загроза вторгнення? Чи вмієте ви користувати зброєю? Як має працювати кордон з Росією після цієї війни? Він має бути повністю закритим або відкритим. Іншими словами, яким ви бачите співіснування з Російською Федерацією та її громадянами після війни? Чи може бути між нами і ними те, що називаються слова відносини і стосунки? Або це треба свідомо обмежувати, навіть якщо на якомусь рівні це виникне? Йдемо далі. Я вже давно не студент, і це зрозуміло. І думаю більше про те, в яких університетах будуть навчатись мої діти, в яких українських університетах. Це дуже важливо. І, можливо, моя донька, їй скоро 18 років, буватиме в одній з цих аудиторій, де навчається хтось із вас зараз, але я добре пам'ятаю той час, коли я був студентом. І пам'ятаю, що у багатьох людей мого покоління було відчуття певної втрати часу. Роки в аудиторіях, роки на лекціях. Багатьом здавалося, я впевнений зараз, комусь здається, напевно, що 5 чи 6 років в університеті – це задовго. Можливо, якщо це медична спеціальність, то потрібно і 7 років, і все життя навчатись, враховуючи всі нюанси. Але якщо це якась інша спеціальність, то чи завжди треба 5 років? Можливо, деяким достатньо 2, 3, 4, я не знаю, враховуючи те, як працює сучасна економіка і як швидко трансформуються технології. Що ви про це думаєте? І до якого економічного життя ви готуєтесь? Чи передбачаєте ви, що вам доведеться змінювати професію протягом вашого життя? Декілька разів. Або які професії, на ваш погляд, існуватимуть завжди і не будуть замінені штучним інтелектом, роботизацією? Можливо, варто збільшити частку приватного бізнесу в освітній системі? Що ви думаєте про приватні університети? Що ви думаєте про приватну школи, про приватну освіту? Чи може конкурувати освітня програма вашого університету з тими освітніми програмами і курсами, які пропонуються зараз у різних форматах поза університетами? Чи не відчуваєте ви, що втрачаєте час? Бо зараз у світі навіть ще більше, ніж раніше, головне – це швидкість. Є таке відчуття, швидкість в умінні навчатись, в усьому, в роботі, в постійній трансформації, якою від особистості вимагає життя, сучасне життя. Напевно, я довго говорю, так? Ну, тоді останнє. Одне запитання. Вже третій місяць триває повномасштабна війна Росії проти України. Після 8 років війни на Донбасі. І ця війна зараз для нас безперечна. Безперечна. Війна за незалежність. Можна сказати, що це відкладена війна. Відкладена на 30 років, враховуючи те, як ми отримали незалежність в 91-му. Або і на сотні років, враховуючи попередню історію нашої великої держави. Я не маю сумніву, що ми виберемо незалежність. І це буде в нашій історії так само, як в інших країнах, які боролися за незалежність і перемогли, які перестали бути
прохачами, стали суб'єктами, справжніми господарями свого життя і свого майбутнього. Але ми маємо пам'ятати зараз і завжди, що ціна усього цього – це десятки тисяч життів. Життів усіх, хто був убитий ворогом. Десятки тисяч за незалежність. І за можливість кожного і кожної з вас обрати, як жити і в якій Україні. Тож, моє запитання до вас, чи це того варте? Я дуже сподіваюся почути відповідь на це запитання. Дякую за увагу. Слава Україні! Дякую, пане президенте, за таку надихаючу промову. Дякую за запитання. Я особисто для себе записав їх 27. І впевнений, що я як освітянин і всі мої колеги-освітяни мають дати на ці питання самому собі, перш за все, відповідь і відповідь суспільства. Бо вони нагайні актуальні. Нагадую, що сьогодні працює 11 локацій. І я запрошую до під'єднання нашого телемоста першу локацію, де присутні Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка і Національний медичний університет імені Богомольця. Запрошуємо вас на зв'язок. Доброго дня, пане президенте, пане міністре, ректор університету Володимир Буров. Як вже зазначалося, в цій локації студенти університету Шевченка, курсанти і курсантки Військового інституту і наші друзі і колеги з Національного медичного університету імені Богомольця. Особливо хотів би звернути вашу увагу, пане президенте, на наш військовий інститут, адже з першого дня курсантки, курсанти стали на захисті міста Києва, аеропорт Жуляни, старий термінал і Південний міст, а випускники військового інституту і випускниці є в Збройних силах, в Національній гвардії, в Службі безпеки, в інших формуваннях, і вони захищали і захищають нашу батьківщину і щиро дякуємо за підтримку військового інституту і нашого університету і освіти загалом. Наші студенти підготували декілька запитань, мабуть, будуть і відповіді на поставлені вами запитання, бо вони дійсно суголосні і нашим розмірковуванням, тому ми не готували питань навмисне, так, хто захоче в аудиторії, ми запрошуємо поставити запитання. Дякуємо. Будь ласка, хто? Шановний пане президенте, в своєму чорно-білому... Зараз не чую, вибачте. Зараз ми так. Шановний пане президенте, у своєму чорно-білому зверненні з нагоди Дня пам'яті та примирення 8 травня цього року ви проголосили, що після нашої перемоги має запанувати відоме гасло «Ніколи знову». Яким, на вашу думку, має бути новий світовий порядок, аби це гасло було реалізоване, аби ні на українській землі, ані в інших країнах ніколи не повторилося це лихо, а було саме так, ніколи знову? Дуже дякую вам за запитання. Порядок у світі, поки є такі приклади, як зробила, Російська Федерація, порядок у світі не може бути таким, як він був, він не працюючий. Тому, коли ми говоримо порядок, питання ж не в цьому слові, да? А питання в змісті, в структурі, як це буде працювати. Ми хотіли на своєму прикладі показати, що, подивіться, не працюючі міжнародні структури щодо безпеки. Ми на своєму прикладі запропонували коло країн, які можуть гарантувати безпеку нашій державі. Ми можемо бути першими в цьому прикладі. Першими. Робоча назва цього договору для нас є United 24. В чому тут питання? Ми постійно шукали формат. Я думав, коли людині погано, коли в Сполучених Штатах, коли я їм говорив про це, і вони погоджуються на сьогодні зі мною, коли вашим людям зле, коли погано, коли якась людина залізає в вашу квартиру, ви набираєте 911, що вам говорять? Що треба почекати? І повинні ми зібратися, ми повинні подумати, чи є у вас загроза або ні. Повинен також працювати окремий парламент, який буде голосувати, чи допомагати зараз родині, звичайній американській, куди заліз
ця людина, цей злочинець. Ні. У вас працює 911, і ви одразу виїжджаєте допомогти, потім розбиратись. В запропонованому форматі, який сьогодні ми пропонуємо, і нам не дуже просто, через те, що війна, через те, що воюємо з Росією, і ви знаєте, як країни різні у світі ставляться до Росії. Хтось конфліктує, хтось не боїться, хтось побоїться, а хтось заробляє з ними гроші. Тож для мене United 24 – це доба. За добу допомогти Україні. В даному випадку Україні. В даному випадку. Але ваше питання зрозуміле, правильне і дуже доросле. Вам мало війни на нашій території? Вам цього мало? Це приклад. Давайте зробимо працюючий 911 на українському прикладі і потім, будь ласка, запропонуємо цю систему всім. Чому ми повинні з вами чекати, коли агресор перейде кордон, забере чи окупує там ту чи іншу вашу територію, буде катувати людей? Ні. Повинні є приклади, превентивні кроки, санкційні, фінансові, кроки щодо зміцнення вашої армії. Тобто United 24, робоча назва великої платформи, ще ми її не представляли людям, не презентували, тому що це там і фонд, це і відповідні медіа, які повинні говорити на Заході правду, чесно інформацію об'єктивну, що відбувається в Україні. Тому що, ви знаєте, мільярди витрачає на інформаційну політику Російська Федерація за кордоном. Мільярди. Ми витрачаємо нуль. А значить, витрачати будемо більше, ніж мільярди. Витрачати будемо життя людей. Тому що їх пропагандисти працюють там 30 років. 30 років. Тому і підтримка така на рівні Європейського Союзу в деяких державах, і за кордоном, і ви знаєте, і Ізраїль, і Сполучених Штатах, і де є різні діаспори, навіть ті українці, які поїхали 10-20 років, поїхали, мігрували, навіть вони, які дивляться щоденно телевізійні канали Російської Федерації, щоденно за кордоном, навіть вони повірили, що у нас тут нацист. І це страшна трагедія. Тому для нас задача побудувати реальні гарантії безпеки. Не папірець, а документ. І не просто документ, документ діючий. І не просто застосування всього того, коли Росія або будь-який агресор перетне наші кордони, не дай Боже, в майбутньому. А щоб вони знали, що їм за це буде. Буде боляче. Буде сильно боляче. І важливо, щоб їх суспільство це розуміло. Тому що бояться політики? У мене є досвід, недовгий, 3 роки, але тим не менш. Чого всі вони бояться? Вони бояться, що суспільство їх не підтримає. Тож, коли суспільство бачить, що буде їм, як буде по гаманцю кожній людині в цій державі-агресора бити, вони також будуть тиснути внутрішньо на своїх лідерів. Їх лідери будуть боятися, що не важливо, яку частину чужої території окупувати, анексувати, тощо, йти війною, порушуючи міжнародне право. Тому порядок, він повинен бути найголовніше діючий. Він може бути не складним, а діючий. Ми, згідно безпеки нашої держави, будемо пропонувати світу, будемо пропонувати гарантерам безпеки. Я не впевнений, що вони погодяться на все те, що ми розписали. Я впевнений, що ми абсолютно, у нас 100% логіка в тому, що ми пропонуємо. Але з точки зору нашої держави. Ви ж також повинні розуміти, що відчувати те, що відчувають українці, складно. Поки у тебе немає війни, поки війна не забрала у тебе когось з твоєї родини, відчувати повністю наслідки війни неможливо. Дякую. Да, мене звати Богдан, я якраз пишу дипломну роботу з приводу української національної ідеї, і мені здається, відповідаючи на перші ваші запитання, дуже важливим є абстрагуватись від російської культури, причому не насильно, тому що вони там, ну, вони на нас напали, не тому, ну, не умовно, а точно, а саме
виробляти в українській культурі ті аспекти, котрі будуть задовольняти ті потреби, котрі є у нашої нації. Тому що зараз це виглядає так, те, що ми не особливо сильно дивимося на свою культуру і дивимося те, що там десь в Москві може бути краще, дуже велика частина людей. А до себе ми ставимося як до, як до провінції. Хоч це не у всіх, але таке легке відчуття меншовартості, воно присутнє. Тому мені здається, нам треба якраз працювати над тим, щоб вироблювати свій контент, котрий 100% буде краще. Тому що в нас на це дуже багато можливостей. Тому що, в Росії більша частина контенту – це вони щось вкрали. А ми можемо щось зробити своє. І в мене до вас таке запитання від себе. Як ви вважаєте, ми всі об'єднались з 24 числа на фоні нападу Росії? На чому ми об'єднаємось після війни? От всі ми українці, щоб не втратити цю єдність. Дякую. Дуже дякую вам за запитання. По-перше, хотів би відреагувати на ваші слова. І вважаю, що ми і об'єднались на тому, що у нас велика різниця, захищаючи саме наш. Тому що коли ми кажемо незалежність, ми кажемо самостійність, самоідентичність, так? Коли ми говоримо про це є українськість, так? І тому захищали ми від ворога саме це. Важливі для нас речі. Є речі філософські, є речі абстрактні, є речі про майбутнє і сучасні. Коли ми говоримо, що захищаємо, наприклад, дітей, це не значить, що ми реальність захищаємо, не тільки реальність, це і майбутнє наше. Коли ми говоримо, що нам треба створювати контент, наші люди. Вони є провідниками саме нашої культури, мови. Вивчаємо мову. Сьогодні вас вітаю всіх днем вишиванки. Ми в вишиванках, нам подобається, це наш. Ми не кажемо, що десь там щось є. У нас це є. І ми захищаємо це від реальності, яка живе з нами по сусідству. Від цієї реальності, я вважаю, ми не можемо відірватися, нікуди не переїдемо. Це є. І будемо жити з цим, як би там не було. Захищати треба своє. Заради чого приїжджають до тебе. Наприклад, навіть якщо ми з вами говоримо туризм. Приїжджають до нас подивитись, яка прекрасна країна, яка самобутня, яка природа надзвичайна, надзвичайні люди. Приїжджають навіть сьогодні, Боже, який міцний народ. І навіть якщо хтось у дворі, звичайно, бабця або дідусь кажуть, та ні, та що ти, синку, каже журналісту якому, який я, ми такі, як всі люди, їм вже не вірять. Після того, що відбулося. Ніхто їм не вірить. Всі дивляться на цю бабцю і вважають, що вона реальна бойовик. Вона зупиняла руками танки. Вона бойовик. Шварценеггер більше не герой. Герой – ця бабця. І ця міцність це частина нашої культури. Так, вона принесена війною, принесена поколіннями, принесена великою кількістю війн, як я це говорив, і я впевнений, що ми всі однаково думаємо. Війн за незалежність. Ось все це ми повинні захищати. В іншому разі, коли ми шукаємо іноді національна ідея, знаєте, для кожного з нас може бути своя національна ідея. Але подивіться, спільні цінності, які ми захищали, це і є наша національна ідея. Це ми. Самостійність, незалежність. Ось наша Україна. Хочу бути українцем. І сьогодні я думаю, що наша сучасна, не знаю, чи національна, але сучасна ідея, сьогодні дуже модно бути українцем. Дуже модно. І ота такі дрібниці неприємні, коли ми багато років порівнювали себе з Росією і з якимись ще країнами, зараз, яке перетворення, який перехід на інший рівень. Зараз наші люди, які зараз навіть тимчасово приїхали в інші країни, говорять, що всі інші держави порівнюють. О, у нас також є, як в Україні. О, і у нас готують борщ, як в Україні.
У нас також дуже розумні студенти, мені говорили там в Сполучених Штатах. Да, ми, у нас також дуже розумні студенти, як у нас в кампусі навчаються. Так. Тому дивіться, зміна ментальності не в Україні, зміна ментальності світової, яка вплине на зміну ментальності нашої і вже вплинула. Тобто ми самі не повірили, що ми така нація. Ми нація, велика нація, українці. І люди в шоці, Європа в шоці, Сполучені Штати реально в шоці. Всі говорять, ми б так не змогли. Принаймні сумніваються, змогли б вони чи ні. І тому, коли ви кажете, зараз ми об'єднуємось навколо війни. А як ми будемо об'єднуватись, це було ваше питання, як ми об'єднаємось після? Після війни наступатиме мир. І треба відновлювати державу. І я вважаю, що побудувати мир в Україні, це також велике об'єднання. Дякуємо, шановний пане президенте. Думаю, що попросимо пана міністра передати слово нашим колегам з інших локацій, бо щоб не було. А при нагоді запрошуємо вас відвідати наш красень Червоний корпус в центрі Києва після перемоги, звичайно, розуміючи всю вашу зайнятість, і поспілкуватися зі студентами наживо. Дякуємо. Я з задоволенням. Ну, я можу сказати вже, сім'ї, що я сьогодні був в Шевченка, в принципі. Запрошуємо. Дякую вам за запитання. Шановні колеги, нагадую, 11 локацій у нас. І я хочу перейти до локації, яка символізує нашу ракетно-космічну столицю України, місто Дніпро, Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара і Горлівський інститут іноземних мов Державного вищого навчального закладу Донбаський державний педагогічний університет. Заклад переміщений, студенти вітають вас, пане президенте. Запрошую вас до слова. Шановні пане президенте, пане міністре, шановні колеги, я ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергій Яковитий. Радий вітати вас з нашої локації. Разом з нами тут ще студенти, крім ДНУ, студенти Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля і Донбаського державного педагогічного університету. Також останній університет представляє, як вже сказав пан міністр, Горлівський інститут іноземних мов, який вже, на жаль, є двічі переміщених з 2014 року. Вже більше змінили локації. Сьогодні на зустрічі з вами, пане президенте, присутні студенти ДНУ, які представляють спеціальність психологія і спеціальна освіта. Вони є основою центру волонтерства, які допомагають вимушеним переселенцям і нашим пораненим бійцям в медичних закладах Дніпра. Також ми запросили наших айтішників, кіберкозаків ДНУ, які з перших днів здійснювали DDoS-атаки на ворожі інформаційні ресурси. Зокрема, вони поклали на цілий день сайт Russia Today. Наші студенти-історики активно допомагають Дніпропетровському обласному історичному музею імені Яворницького пакувати і переміщувати цінні зразки в ті місця, до яких не достануть ворожі ракети. А студентів переміщених університетів представляють тут, в цій аудиторії, наші історики і журналісти. Дозвольте для першого запитання запросити наших волонтерів, а саме студентку другого курсу спеціальності психологія Євгенію Живченко. Дякую. Ми переконалися, що волонтерський рух у всі часи є актуальний. Чи вважаєте ви доцільним вдосконалювати законодавчу базу щодо волонтерської діяльності? Зокрема, закон про волонтерську діяльність був прийнятий ще у 2011 році і містить деякі зміни. Чи планується доповнення, враховуючи обставини волонтерування в умовах повномасштабного вторгнення у 2022 році? Дякую. Дуже дякую. А дійсно відчуття зараз, що я прийшов до психолога, і я це відчуваю. Ви ставите розумне питання і я готовий до будь-яких змін. Я б хотів би від вас просто почути, що саме треба вдосконалити в цьому напрямку.
Я можу говорити, але це буде вже дійсно як філософська відповідь. Але я хотів би, щоб на цю тему, на тему окремої армії. А волонтери – це армія. Армія, як і засоби масової інформації, як і айтішники, про яких ви тільки що говорили, це окрема армія, сучасні армії. Тобто, окрім Збройних сил України, є декілька різних армій, які виборюють нашу перемогу. І тому волонтери дуже важливі. Я вже ж я розумію, що час змінюється, інші загрози, інші виклики, інша війна, гібридна війна тощо. Тому я впевнений, що потребує будь-яке законодавство удосконалення. Але я хочу від вас почути, які деталі, на що ви звертаєте увагу, чого не вистачає. Так, маю на увазі, можливо, передивитися статус волонтера в такий особливий тяжкий момент, а також, можливо, ввести якісь винагороди або відзнаки саме на державному рівні за таку величезну роботу. І, на жаль, ми не маємо національного конкурсу «Волонтер року». Ну, щодо, по-перше, нагород і відзнак, ми готуємо цілу лінійку їх, яких не було зовсім. Що стосується першу частину, ми вже зробили це бойові хрести, а також є ще декілька нагород, будемо нагороджувати. Хотів сказати, будемо презентувати, але я думаю, що тут питання не презентації, тим більше, що у нас війна. Я думаю, що у нас достатньо героїв без презентації одразу нагороджувати. По-друге, волонтерів, зазвичай в День волонтера я зустрічаюся і ми відзначаємо їх державними різними нагородами тощо. Це відбувається, це на всяк випадок я вам говорю. Ми були на Європейській площі цього року, в мистецькому арсеналі, був захід. І дійсно ми точно розуміємо, що це велика армія, а колись, на початку війни, ще в 14-му році, я б сказав, що це була не додаток до нашої армії, це була спочатку найголовніша армія, тому що волонтери, добробати, це ті, хто перші взяли в руки те, що було, бо, скажімо так, великої потужної зброї не було і треба було виборювати державу, відстоювати і відсіч давати ворогу, чим могли. І тому всі знають велику заслугу волонтерів. Але відмічаємо те, що ви сказали, подивимось на законодавство, відповідному комітету точно передам ваше прохання. Дякую. Пане президенте, дозвольте надати слово для запитання студентці переміщеного університету, саме Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля, Катерині Полонській. Вітаю, пане президент. Дуже вдячна за те, що в мене є можливість поставити вам запитання саме від імені Східнонаціонального університету імені Володимира Далі, який знаходився на Луганщині. Ми дуже любимо наш університет, пишаємося їм та переймаємося його подальшою долею. Також хочемо зберегти його та продовжити навчання у рідних стінах нашого університету, а також разом з ним повернутися для відбудови Луганщини. Чи впроваджені, передбачені державою якісь підтримка для нашого університету, яка допоможе нам відбудуватися та повернутися до студентського життя? І які терміни для цього впровадження? Дуже дякую за запитання. Прекрасно, що сьогодні разом з нами знаходиться міністр освіти. Зараз ми йому поставимо предметне питання і отримуємо з вами разом предметну відповідь. Хочу сказати, що, якщо я не помиляюсь, ви були переміщені з початку війни на Донбасі в... Рубіжне. Переміщені. Сєвєродонецьке, Рубіжне. Так, я розумію, так. І потім з Луганщини ви зараз перемістились. Я, по-перше, хочу від себе не гарантувати, хоча я в цьому абсолютно впевнений.
я думаю, що в вашому житті буде третій переїзд, але він точно буде переїзд вже додому, в ваші рідні стіни на Луганщині. Я впевнений, абсолютно впевнений в деокупації Донбасу. Поки будуть сили, ми все це будемо робити і впевнений в нашій перемозі. Що стосується щодо відбудови, наприклад, відбудови і відновлення нашої держави, велика програма, програма не українська, скажімо так, не тільки українська, а всесвітня програма. До неї долучений Європейський Союз, країни Євросоюзу і країни світу. Ця програма буде дійсно показана світу найближчі тижні. Це велика програма, коли кожна країна світу, наші партнери, друзі будуть мати патронат над тим чи іншим регіоном або над тою чи іншою галузю нашої держави. Ми будемо відбудовувати нашу державу новітню, технологічну. Це стосується і напрямку і галузі освіти. Тому ми відновимо повністю освітню інфраструктуру, будемо все для цього робити. Я думаю, що найсучасніші вузи з'являться в нашій державі. Передусім, я зараз бачу, що у вас все виглядає на високому рівні, тож керівництво вузу, керівництво університету дякуємо, Дніпровському національному. І так само будуть виглядати і інші університети. Це що стосується планів. Це програма, як сьогодні ми говорили з керівницею Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, ми з нею детально проговорювали цю програму, вона буде одним із наших партнерів. І програма на мільярди, на сотні мільярдів доларів. І всі розуміють, що Україна буде виглядати по-іншому. Україна після перемоги, всі розуміють, що це інша держава, об'єднана, і вона заслужила і заслуговує на все це. Вийти на новий рівень країн, європейських країн. Що стосується деяких освітніх умов, ви б хоч могли би розказати. Завдяки вашому запитанню я також отримую відповідь. Шановні студенти, шановна молодь, президент ще в початку своєї промови сказав, що нам треба не просто відбудувати Україну, а створити нову Україну. Саме тому створена Національна рада з відновлення України, де особливим одним з 23 робочих груп є питання робочої групи освіти і науки. І безумовно сьогодні, враховуючи той контекст, де в нас 1800 закладів освіти пошкоджено, з яких 200 повністю зруйновано, ми маємо зовсім по-іншому підійти к проблемі і програмі відбудови і відновлення України. Ми на сьогодні маємо перейти не на ту сходинку, на якій ми вже були, а завдання поставлено зовсім іншу, вищу, набагато сходинку, яка є світовим орієнтиром в світі. І, звичайно, ми сьогодні робимо аудит збитків. Ми готові виставити і в фонді репарації Російської Федерації на ті збитки, які нанесені саме освітнім науковим об'єктам інфраструктури. І, безумовно, формуємо програму робочої групи щодо відновлення кожного університету України, кожної школи університету, кожного освітнього закладу. Ну, якщо ви це хотіли отримати, як відповідь, будь ласка. Якщо дозволите, останнє коротке питання від наших кіберкозаків. Це студент Олександр Олешко, 4-й курс, спеціальність системний аналіз. Вітаю, пане президенте. Велике значення IT-супротиву у гібридній війні є очевидним. Взагалі, IT-спеціальність щомісячно стабільно приносить у Україну понад 220 мільйонів податків, незважаючи навіть на військовий стан України. Ось, з цього виникає питання. Як держава планує підтримувати IT-сферу та IT-спеціальності? Дякую за запитання. Один з пріоритетів нашої держави – цифровізація. Ви прекрасно, я думаю, про це знаєте. Цифровізація всього, перш за все, послуг. І зараз також ми готуємо нову реформу щодо управління державою. Цифровізація будь-яких послуг, будь-яких кроків, безумовно,
призводить до сучасності, до того, щоб було комфортно людям, щоб не було будь-яких черг, які черги створюють корупцію, корупцію і бюрократію. Ми з вами це прекрасно знаємо. І тому я вважаю, створення самого Міністерства цифровізації свідчить про те, що в нашому розумі, в нашому підході IT-спеціальності є одним із пріоритетних питань. Так само, як і технічні спеціальності, математика, тощо, які зазвичай народжують і крутих айтішників. І тому ця компонента буде зростати. Ми розуміли, що з точки зору працевлаштування, з точки зору того, що ця спеціальність дуже популярна. І тут будуть з'являтися IT-спеціальності, додаткові будуть з'являтися IT-вищі навчальні заклади. Окрім цього, освітні окремі програми в цьому напрямку, цього всього буде дуже багато. За кордону сьогодні, наприклад, коли ми говорили про довільний, про президентський університет, але це просто як напрямок сучасних професій, так само ми говорили і сьогодні говоримо з великою кількістю спеціалістів, науковців з різних держав, які будуть приїжджати з практикою, з лекціями, з допомогою до наших вузів. Я думаю, що всі в цьому зацікавлені. І також хотів би звернути вашу увагу на те, що умови для IT-індустрії, безумовно, у нас сьогодні найкращі. Для роботи найкраще з появленням Дія Сіті, з спрощеним оподаткуванням, з низькими податками, дуже низький рівень цього оподаткування. І я впевнений, що після війни зараз ви абсолютно праві щодо податків, щодо надходжень і щодо того, як ми в цьому зацікавлені, в принципі, як будь-яка держава в цілому сучасний світ. За цим майбутнє будемо розвивати фінансову підтримку на рівні податків фінансових структур. Ми забезпечуємо навіть зараз в час війни. І тому ми дуже в цьому зацікавлені. Прояви цієї зацікавленості є. Є окремі стартап-фонди, стартап-конкурси. Ну, цього дуже багато. Ну, державне замовлення 30% збільшено на IT-спеціальності. На 30% збільшено державне замовлення на IT-спеціальності разом з Міністерством цифрової трансформації з роботодавцями. Ми зробили декілька законодавчих змін за рахунок того, що, як президент казав, сьогодні швидкість вимагає, професія айтішника вимагає швидкості. Тобто перенавчання, врахування елементів неформальної освіти. Український фонд стартапів сьогодні дуже багато уваги приділяє саме айтішним спеціальностям. І додатково нашими перемовинами досягнуто ще додаткові 20 мільйонів доларів на стартапи, які зайдуть в Україну, Український фонд стартапів. Це є. Якщо ви навіть подивились, наприклад, на наше Міністерство цифровізації, да? Я не знаю, чи ви зацікавлені в цьому, але ви можете подивитися деталі, як вони працюють. На них працюють на сьогодні сотні айтішників з ринку. Комерційні заробітні плати, вони мають високі замовлення від держави. Дію створювали не просто люди, які знаходяться в державному секторі управління, а це аутсорсинг. Тому замовлень великих буде дуже багато. Абсолютно всі напрямки в Україні будуть цифровізуватися. Абсолютно. Шановний пане президенте, дозвольте від імені представників трьох університетів, які зібралися в цій аудиторії, подякувати вас за можливість поспілкуватися, а головне за те, що так впевнено ведете нашу державу Україну до перемоги. Дякуємо. Дякую. Дякую, шановні колеги. Запрошую в наступну локацію, яка приречена на відбудову нашої країни. Адже тут представлені Київський національний університет будівництва архітектури та Маріупольський державний університет, який переміщений сьогодні в Київ. Слава міста героя Маріуполь. Запрошую вас, колеги, до слова. Дякую, доброго дня, вельмишановний пане президент. Доброго дня, пане міністр.
Наша локація представляє наш Київський національний університет будівництва та архітектури і Державний Маріупольський університет. Перш за все, я хотів подякувати президенту за те, що він знайшов можливість зустрітися з студентами. Це означає, що майбутнє в Україні буде, тому що майбутнє – це студентство. Що стосується нашого університету, будівництва архітектури, ми безпосередньо приймаємо і будемо приймати участь відбудови держави. На сьогоднішній день наші фахівці і студенти, їх 55 експертів в районі Бучі, Ірпіня і Чернігова роблять оцифровку, роблять обстеження тих будівель споруд, які були зруйновані. І я дивився звіт, це, звичайно, жахлива ситуація, яка там. І величезні-величезні кошти потребують для цього. Тому наше завдання – це підготувати хороших фахівців, чим ми будемо і займатися. Тому я вдячний пану президенту і, звичайно, питання від наших студентів. Я хто там? Доброго дня. Мене звати Валерія. Для початку хотіла відповісти на ваші запитання коротенько. По-перше, на рахунок армії і зброї, особисто моя думка, ми радились, мені було б неспокійно, якщо б я знала, що зброю видаються всім, хто цього захоче. Якщо б зброю видавалась, то це повинно бути обов'язкове медичне обстеження, причому медичне обстеження в якихось окремих структурах, де б проконтролювали, щоб воно точно пройшло так, як потрібно. І про навчання. Зараз у нас темп життя пришвидшується, і відповідно часу на навчання таке профільне, як було раніше, його немає, тому що в нас немає такої культури, де потрібно одразу вибрати якусь свою професію і присвятити все своє життя. Тобто ми зараз якось, я так розумію, що йдемо більше до того, що в будь-який момент ти можеш зрозуміти, що тобі щось подобається більше, щось менше, перевчитись, довчитись. І якісь курси, вони були б доречніше, і навчання короткотриваліше, воно було б доречніше для зміни і до якоїсь більш профілізації в майбутньому. Моє запитання стосовно наших університетських практик. В нас навчання триває 6 курсів, і на кожному курсі є обов'язкова практика в кінці навчального року. Ми від студради робили проєкт, ми збирали відомості про практики, що які студенти роблять на якому курсі, чому вони мають навчитися, чому вони в кінці практики навчаються. І ми б хотіли, щоб ця практика, вона була більш долучена зараз до відбудови України, і хотіли б, можливо, щоб це було більш централізовано, більш організовано, можливо, це була б якась державна програма, тому що дуже великий ресурс студентів, у нас дуже великий об'єм студентів на кожному курсі, і якщо це робити грамотно, я думаю, що ми можемо принести більшу користь для цього. Хотілося б почути вашу думку на рахунок цього, чи можливо якась така співпраця. Дякую. По-перше, дякую вам за те, що відповіли на мої запитання. Що стосується відбудови України, це дійсно буде велика програма, найбільша програма відновлення держави. Це не тільки будівництво, а вже ж, але тим не менш головне, це саме відновлення всієї інфраструктури, всієї, починаючи доріг, мостів, медичної інфраструктури, будівництва освітньої інфраструктури, сучасної України, велика кількість домівок, поточних, тимчасових, так і постійних квартир, апартаментів тощо для людей, вимушено переміщених осіб і для інших, для багатьох людей, для багатьох напрямків. Відбудова інфраструктури на рівні заводів, фабрик, стратегічних підприємств, які були зруйновані або частково зруйновані вже зараз. І навіть ми з вами до кінця не знаємо, що в Маріуполі, і та в інших містах, Бердянськ, Мелітополь,
туди, куди ми ще не зійшли, не зайшли, наші війська не зайшли, не доокупували, але все це станеться, і ми там побачимо, хоча зрозуміємо відсоток високий, від 70 до 95% знищеного всього. Тому робота буде для всіх. Робота буде велика. Це буде дійсно на рівні великої національної ідеї побудувати найпотужнішу, найсучаснішу державу. А вже ж своїми коштами, своїми бюджетами ми ніколи це не можемо, не змогли би і не зможемо зробити. Але на сьогодні я особисто і наша команда займається тим, щоб об'єднати не тільки фінанси, об'єднати і фахівців інших країн, але не замістити наших фахівців, а об'єднати їх з нашими фахівцями, з нашим студентством, з нашими молодими фахівцями, так і досвідченими, різними. Тому це буде такий, знаєте, такий новий етап в нашій державі. Я в цьому не просто впевнений, ми туди йдемо, ми туди вже пішли, рухаємось твердо, а в деяких регіонах ми повинні з вами знати, нам треба буде відбудувати міста, цілі міста, цілі міста. І тому що вони повністю зруйновані, повністю. Їх не існує жодної будівлі, не існує нічого. І тому я з вами погоджуюсь, що люди, які сьогодні в Україні, спеціалісти у нас прекрасні, студентство повинні знати заздалегідь і долучати їх треба заздалегідь. Я думаю, що ми обов'язково це скомунікуємо і запропонуємо формат, як будемо працювати. Тому що будувати все це будете саме ви, громадяни України. Я щиро дякую, шановний пане президент. З вашого дозволу передам мікрофон колегі, це ректор Маріупольського державного університету. Дійсно, ми тимчасово їх розмістили на нашій площадях. Є наказ міністра на це, то я з колеги, да. Вельмишановний пане президенте, щиро дякуємо за ваші титанічні зусилля та за те, що знайшли час поспілкуватися зі студентами. Я хочу кілька слів додати. Абсолютно таке знакове рішення нашого міністра тимчасово перемістити Маріупольський університет в університет будівництва і архітектури. Ми зобов'язуємось, ми спільну програму відкриємо «Відбудова міст». І почнемо планувати відбудову нового Маріуполя обов'язково. І будемо намагатись вам допомагати у інформаційній війні, у війні на освітньому фронті, тому що серце Маріуполя у Києві буде битися саме у Маріупольському університеті. Ми відповідний центр також відкриємо. Це буде магніт для всіх маріупольців, тому що те, що відбулося і відбувається з нашим містом, про це весь світ повинен чути і знати. Тому що це дійсно сьогодні, ну, такого фашисти не робили під час Другої світової війни, що зробили сьогодні з нашим Маріуполем, з нашими людьми, з нашими викладачами, студентами, співробітниками. Я хочу слово надати нашим студентам, якщо, будь ласка. Добрий день. Я студентка Маріупольського державного університету історичного факультету Губська Аліна. В мене таке питання. Зараз, ну, трагічна доля багатьох міст України, і те, що сталося з нашим Маріуполем, це наш біль. Блокада міста та страшні бомбардування не залишили жодного шансу маріупольцям, які загинули. Багато студентів та викладачів нашого університету тривалий час перебували у блокованому Маріуполі і лише дивом змогли врятуватися. На сьогоднішній день Маріуполь майже повністю зруйновано. Шановний пане президенте, чи не станеться так, що Маріуполь не зможуть відновити? Адже мова йде про його повну відбудову. А це дуже великі кошти, яких зараз в країні нашій бракує. Дуже дякую вам. Аліна, да? Ви сказали. Ви знаєте,
Я, в принципі, сьогодні сказав вже двічі про це, що ми точно відновимо повністю нашу державу, Маріуполь. Як сказано сьогодні було в вашій аудиторії, таке серце, в яке влучило багато куль, на жаль, військових Російської Федерації. Ми точно, серце буде битися, ми точно відбудуємо Маріуполь. Маріуполь сучасний, абсолютно новий, технологічний. І всі ми будемо пишатися, впевнений, і згадувати з вами цей момент, і згадувати, на жаль, і згадувати ту трагедію, яка сталася з людьми. Тому що домівки, то, що можна побудувати, можна відновити. Але відновити життя людей, яких наша держава втратила через цю війну в Маріуполі і в таких самих містах на півдні нашої держави, на Донбасі, по всій країні, це неможливо. Відновити їх життя можна не забувати. Тому ми точно будемо завжди пам'ятати, якою ціною відбудовано, відновлено і відвоювано місто Маріуполь. Я вам гарантую, що Маріуполь, коли ми деблокуємо його, коли ми переможемо в цій війні, ми побудуємо сучасне, прекрасне місто, яким будемо пишатись. Так само, як ми пишаємось вашими людьми. Дякую вам, шановні колеги. Запрошуємо наступну локацію. Це студентська столиця міста Герой Харків, який представлений сьогодні Харківським національним університетом імені Каразіна, Національним аерокосмічним університетом імені Жуковського, Харківський авіаційний інститут і Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнєця. Колеги, запрошую вас до слова. Дякую. Добрий день, пане президенте, пане міністре. Вас вітає місто Харків, місто студентів і університетів. Під час вашої історичної промови перед Конгресом Сполучених Штатів саме кадри, як горить наш економічний факультет Каразінського університету, стали доказами руйнування українських університетів. І саме це побачив весь світ. Але Харків тримається, працюють наші університети, тому що ми розуміємо, що кожен повинен наближати нашу перемогу, і наш фронт – це освіта. Наше гасло – освіта попри війну. Пам'ятаємо ваші слова про те, що ворог намагається відродити минуле, а ми боремось за наше майбутнє. А наше майбутнє – це наші діти і наші студенти, тому що саме їм жити в нашій оновленій Україні і їм змінювати і розвивати нашу країну. Поруч зі мною студенти трьох університетів – Каразінського університету, Економічного університету Кузнєця і Харківського авіаційного університету імені Жуковського. І саме їм ми надаємо слово. Будь ласка, хто хоче поставити питання? Дякую. Доброго дня. Всіх вітаю. І мене звуть Ганна, я студентка Каразінського університету. І в першу чергу хочу відповісти на ваше запитання щодо того, знаходимося ми в Харкові. Так, ми знаходимось, ми будемо знаходитися і залишаємось, і залишимось після перемоги. Ми будемо відбудовувати Харків, Каразінський університет і нашу Україну. І хочу задати таке питання. Які перспективи очікують Каразінський університет саме після війни? І що можуть зробити студенти Каразінського університету після перемоги? Дякую. Дуже дякую. Освіта попри війну. Дуже подобається ваш девіз. А хтось почав війну попри логіку і проти нашої держави. Я дуже радий, що ви дуже енергійні і впевнені в собі. Те, що я зараз почув від вас, шановна пані, від вашої студентки, ви залишаєтесь на Харківщині, прекрасні частинки нашої держави, і Харків, і площа, найбільша площа в Європі. Ми всі з вами це жили, ви пережили більше. І ваш біль після ракетних ударів, ваш біль був більший. Але я радий бачити, ще раз повторюсь, бачити саме ту енергію і впевненість. Впевненість – це те, що і об'єднало наш народ,
і дало силу нашій армії і допомогло Збройним силам України стати у два рази більше завдяки впевненості нашого народу, народу України. Тому що ми будемо робити? Разом з вами будемо, як ви правильно сказали, будувати Харків. Відбудуємо ваш університет. Відбудуємо сучасну державу. У нас є ця можливість. Я не говорю, що через те, що зруйновано, ми можемо зробити на порядок щось краще, сучасніше, технологічніше. Але ми повинні констатувати, що коли ти щось відбудовуєш наново, да, ти повинен робити такі кроки. Найсучасніші, найтехнологічніші. Тому, будь ласка, будьте впевнені, що будувати найголовніше ми будемо хоч ці стіни і вам дуже близькі, і впевнений я в цьому, але будувати ми будемо з вами разом найголовніше. Країну, міцну країну. Це, знов-таки, не тільки про будівлі, це про те, які ми є, які діти у вас будуть народжуватись, яку освіту вони будуть отримувати в таких прекрасних університетах, як ваш, і як вони будуть ставитись до нашої держави з іншим підходом, з іншим абсолютно. Міцна країна, сучасна країна, незалежна країна, країна-суб'єкт, яка показала всім, що ми є суб'єкт. Ми воюємо з Російською Федерацією, а нам допомагають, а не навпаки. Тому, ну, ось приблизно так. Пане міністре, пане президенте, дуже дякую за ваші відповіді та взагалі ваше ставлення до усієї поточної ситуації. Коротко скажу, що Україна майбутнього – це та країна, яка має можливість швидко пройти той етап так званих дитячих хвороб розвинених країн, тобто немає бюрократії, а саме рівень життя народу на першому місці. Моє питання, ну, частково його вже ставили багато разів, питання відбудови, проте це моє питання буде стосуватися не лише стін або якихось конкретних університетів, це взагалі питання регіону, адже місто Харків, як вже говорили, це саме студентська столиця нашої країни. І моє питання полягає у тому, чи є якась певна стратегія у збереженні цього статусу для нашого регіону. Дуже дякую. Таке відчуття, що хтось вам сказав, що будемо скорочувати кількість університетів в Харкові. Цього ніхто робити не буде. Наша задача – зберегти, як сьогодні вже казали, наше майбутнє. Студенти, наше майбутнє – так воно і є. І, чесно кажучи, через 20 років, коли я буду на пенсії, я б хотів би, щоб такі, як ви, люди керували державою, і ми могли відпочивати, а ви б працювали цілодобово, як це робимо сьогодні ми. Тому ви сьогодні навчаєтесь. Це найбільш важлива праця, яка є. Як губка та, яка отримує всі можливі знання. Тому скорочувати можливості отримання знань, скорочувати освіту нашої нації, скорочувати інтелект нашої нації – це неправильні кроки, і вони точно не вперед. А ми крокуємо вперед, саме вперед, ні кроку назад. Тому ніякої ідеології, щоб відібрати у вас прекрасну цю назву освітня чи столиця студентства чи студентів, ніхто цього робити не буде. А якщо що, дзвоніть мені. Дякую вам. Запрошуємо до слова наступну локацію. Місто Львів, Національний університет Львівська політехніка, Львівський національний університет імені Івана Франка і Львівська національна музична академія імені Миколи Лисенка. Колеги, вам слово. Пам'ятайте, дуже коротко, прошу. Шановне пане президенте, слава Україні! Героям слава! Шановне пане президенте, я бачу, ви шиті сорочці, так? Ми також хочемо на День світової вишиванки подарувати українську вишиванку. Ну, в основному це кольори Західної України. От, будь ласка, вона тут видно її? Видно чи ні? Видно дуже сильно, але ви не можете мені передати її, на жаль. Ми передамо, ви не переживайте. Ми знайдемо можливість це зробити. Дякую вам. Тепер дуже дякую. Я хочу вам подякувати.
Шановний пане президенте, за ту велику роботу, яку ви проводите, для того, щоб Україна якомога швидше війшла в нормальний режим роботи, і за ту героїчну працю, яку ви проводите, для того, щоб все-таки всі ці плани, які були у нас намічені, вони були виконані, і люди були, жили в нормальній державі. Тут, в цьому залі, крім студентів Львівської політехніки, присутні студенти університету імені Івана Франка, студенти Національної музичної академії і студенти Державного університету фізичної культури. Дозвольте мені відразу приступити до питань і попросити студента Львівської політехніки озвучити питання. Прошу. Шановний пане президенте, пане міністре, хотілося б розпочати з відповіді на одне з ваших запитань. Чи вважаємо ми необхідністю обов'язкової підготовки усіх громадян нашої країни, обов'язкової військової підготовки? На мою думку, так. І якщо розглядати це питання з площини вищої школи, тобто університетів, на мою думку, військова кафедра, яка сьогодні існує, має бути обов'язковою для усіх студентів і, можливо, якось інтегрувати її в загальний навчальний процес, щоб в подальшому фахівці, які закінчують вищий навчальний заклад, могли швидко виконувати і застосовувати свої вміння та навички також в умовах воєнного стану та воєнних дій. І щодо запитання, з перших днів повномасштабного вторгнення студенти створили активний волонтерський рух. Ми виготовляємо маскувальні сітки, збираємо гуманітарну допомогу для військових, а також допомагаємо внутрішньо переміщеним особам і продовжуємо навчатися. І, власне, хотілося б запитати, як ще студенти можуть долучитися для здобуття нашої перемоги і якомога швидшого здобуття нашої перемоги. Дякую. Дуже дякую вам за запитання і за відповіді на моє запитання. Дивіться, освіта живе, коли працює освітня інфраструктура, коли працюють інститути, університети, школа. Школа, університети живуть і дають знання, коли є кому давати. Тому я вважаю, що студентство повинно набиратися знаннями. Це найголовніше. Я не хочу бути якимось сьогодні лектором, тому що я думаю, що ваші вчителі набагато краще за мене це роблять. Але я не хочу бути банальним і говорити, що, будь ласка, гарно навчайтеся. Але, тим не менш, це те, що нам з перших кроків наших, з першого класу, нам це говорили. Тим не менш, я вам бажаю, щоб ви забрали всі знання, які тільки можна забирати щоденно. Це дуже важлива робота. Це є служіння нашій державі. Нам потрібні розумні люди, освічені люди, фахові люди. Ви в технічному вузі, ви з політехніці, да? Тому що сказали, що декілька вузів представлені. Я так розумію, що молода людина, яка запитувала, що ви представляєте Львівську політехніку. Нам потрібні глибокі люди, які розбираються в багатьох своїх фахових речах, які можуть дійсно відродити Україну, наше виробництво, технології тощо. І це сьогодні ваша велика робота. Коли у вас знаходиться час, ви тут, я не можу вас не навчати нічому, ви самі знаєте, як працювати, як збирати допомогу, як допомагати на рівні волонтерства. Це прекрасна допомога нашій армії, нашим фахівцям. До речі, якщо ви розумієте, я впевнений, що ви розумієте, наша армія – це не тільки люди зі зброєю. Пам'ятаєте, що зброєю є і скальпелі в руках нашої медицини. І допомагати треба усім цим напрямкам. Тому, якщо є ця можливість, будь ласка, допомагайте. Не забувайте це. І знайте, що війна не закінчилась. Знайте те, що відчуття на Західній Україні не таке, як сьогодні на Сході. Там на Сході, там наші військові реально гарять. Там реальні жертви, там реальні люди віддають своє життя, сили віддають щоденно. Повірте мені, там пекло.
саме пекло. І вони виборюють цю свободу заради вас. Якщо можна, не втрачайте час на порожнечу. Забирайте знання, нам потрібна нам потрібні люди з фундаментальними знаннями саме для нашої держави. Тому що в будь-якому випадку і в напрямці зброї, і в напрямку озброєної армії все одно технології заміщують людей. Тому ваші знання – це майбутні працюючі елементи сучасної майбутньої армії. Дякую. Шановні колеги, Львів, наступне запитання. Коротке. Не, у мене довгі відповіді, а у людей запитання короткі. Доброго дня, пане президенте. Мене звати Микола. Я представляю Львівський національний університет імені Івана Франка. Теж коротко хочу відповісти на одне з ваших ключових питань, напевно, найболючіше. Чи ці жертви, які сьогодні отримує Україна, та вони не були, скажімо так, даремними? І що вони для нас дали? Вони дали, напевно, дві найголовніші позиції. Перше, ми нарешті і на всій території України зрозуміли оманливе обличчя Росії у вигляді братського народу і у вигляді наших друзів. І друге, найголовніше, ми подолали внутрішню дезінтеграцію. Тобто ми нарешті позбавилися розуміння, що є десь галичани, харків'яни, представники Донеччини, Луганщини, а є всіми громадянами України. І для нас це найважливіші уроки, які ми винесли, напевно, в цій війні, які стануть нашими сильними сторонами. І стосовно запитання, та скоро йде вступна кампанія, вона надзвичайно важлива для української освіти, тому що хоч і європейські, і світові університети максимально сьогодні відкриті для нашого студента і викладача, однак вони створюють максимально сприятливі умови, і так чи інакше наші певні кадри, та які в майбутньому будуть робити нашу державу успішною, вони роблять певний відтік. Та. І сьогодні ми маємо зробити всі максимальні умови, щоб український студент навчався саме в українському університеті. Перша позиція – це успішний, ефективний університет. І сьогодні всі представники, які озвучували, це дійсно підтверджують. Та якісна освіта в Україні існує. Друге питання – це безпекове. І багато українських студентів, та це сьогодні абітурієнти, школярі і їхні батьки дуже переживають. Насправді, чи в відносно мирному житті, та яке може бути для нашої освіти, буде можливість де розмістити свою дитину та де вона буде проживати. У 2020 році ви започаткували гарну програму «Студентський гуртожиток», і ми надзвичайно дякуємо, що вона була започаткована і реалізується за підтримки президента України. Та вона стосується модернізації і покращення, і створення всіх безпечних умов для проживання українського студента. Як ви бачите наступні перспективи цієї програми, зокрема для всіх українських університетів? Вона вже знаходиться на певній стадії реалізації у Львівському університеті, і ми сподіваємося, що в цьому гуртожитку будуть проживати українські студенти з усіх регіонів, і будемо сподіватися, що така програма буде далі продовжуватися. І як загалом ви бачите саме безпекове питання для української молоді, як саме його можна підкріпити і дати ці гарантії батькам і молодим школярам та майбутнім абітурієнтам і студентам, щоб вони вступали саме в українські університети? Дякую. Дуже дякую. Всюди гарно, дома краще. Це перше. Друге, хочу вам сказати, що ви абсолютно праві. Хочу вам сказати, що у нас немає ніякої різниці. Тепер ми всі об'єднані. Ми точно розуміємо, хто ми, чим ми відрізняємося від наших сусідів, хто за що бореться. Ми однакові. Однаково прекрасна держава, і ми всі об'єднані. Нарешті наш народ об'єднався. На жаль, через таку криваву причину, але нарешті це відбулося. Об'єднання народу, об'єднання держави, об'єднання ментальності, об'єднання суспільства, об'єднання ідей, об'єднання сучасного, а значить і буде об'єднане майбутнє. Це прекрасно. Ви, і тому я так сказав, вдома краще, тому що ви тут потрібні. В жодній країні світу, куди ви не б їхали, які б обійми не були, що б там не було, ми вдячні всім країнам, які тимчасово приймають нас. Це правда, що тимчасово.
Треба зрозуміти, що у них є їх населення, у них є своя батьківщина, свої студенти і своє бачення і майбутнє. Вони завжди будуть Польщею, Францією, Німеччиною, Сполученими Штатами, і вони ніколи, навіть частково, не будуть Україною, так само, як і ми. Ми завжди будемо Україною, і вже точно зрозуміло, навіть частково не будемо Росією. І не будемо іншими державами. І це також дуже важливо. Тому Україні потрібні наші люди, яких любить ця країна, які тут народились або знайшли тут своє життя, подружжя, сім'ю, дітей, майбутнє. І тому краще, ніж в нашій державі, українцям не буде, я в цьому впевнений. Але сьогодні ми боремося за те, щоб було дійсно було не гірше, а було краще, ніж в інших державах. І тому питання безпеки безпосередньо найважливіше на сьогодні. Найважливіше. Країну, а особливо інфраструктуру щодо безпеки, ми будемо будувати на рівні Ізраїлю і інших провідних країн, де люди зрозуміли, що поруч з ними хтось такий живе, від кого може бути лихо в будь-який момент. Тому і гарантії безпеки, я вже частково сьогодні про це говорив, тому і провідні країни ми об'єднали навколо себе не тільки наших громадян, ми об'єднали вже разом з нашим народом навколо України інші держави. І тому, повірте, є незворотній шлях вперед і щодо безпекових речей, і щодо сучасності нашої держави. І я в цьому впевнений, 100%, це відчувається в Європі, в світах, серед лідерів, це відчувають люди, суспільство інших країн. Зацікавленість приїхати до нашої країни, подивитись на наших людей, не як в зоопаркі, повірте мені, абсолютно по-іншому. Приїхати, тому що люди хочуть подивитись, вони пишаються Україною. І це дуже важливо. Не розкидати це, те, що ми заслуговували і нарешті отримали. А зараз виборюємо. Фінальна стадія, вона найскладніша, вона найкривава, вона є. Ми не можемо відмежуватися і сказати, все, війна закінчилась. Я вам скажу відверто, що в Києві після деокупації Київської області є таке відчуття, що все, ніякої війни немає до того моменту, коли не летять ракети. Летять ракети, люди ховаються в бомбосховищі тощо. Але тим не менше, люди бачать, що країна оживає. Так воно і буде. Безпекова ситуація буде 100% буде працювати тільки тоді, коли ми з вами деблокуємо наші міста і коли закінчимо війну. Так воно і є. Але на сьогодні ви повинні знати, що сучасне переозброєння нашої армії, да? Тобто сучасна протиповітряна оборона – це те, чим ми займаємось. Щоб які б не були у майбутньому випадки, або випадковості, щоб вони не впливали на наше з вами життя, на безпекову ситуацію. Тому країну ми будемо будувати з найкращими технологіями і з найкращими безпековими технологіями. А вірити дуже треба. Треба залишатись, я вважаю, залишатись в Україні. Я не можу сьогодні всім кричати, що повертайтесь додому всі, хто за кордоном, тому що війна не закінчилася. Це поки що вибір кожної людини. Дякую, шановні. Національна академія музична, будь ласка. Денисюк Ольга, студентка Львівської національної музичної академії імені Лисенка. Шановний пане президенте, загально відомо, що мистецька освіта і її здобуття триває понад 20 років, і взагалі освіта є однією з найбільш дороговартісних, адже багато занять є індивідуальними. Також відомо, що багато українських митців виїжджають за кордон для пошуку кращої долі. А в нашій державі середньостатистична заробітна плата молодого спеціаліста у навчальних закладах початкового та середнього рівня становить від 6 тисяч гривень. Питання наступне. Чи можуть випускники мистецьких академій бути впевнені в тому, що після перемоги нашої країни, а ми в ній не сумніваємось,
праця українських митців буде належно оцінена в нашій країні для того, щоб ми могли вільно творити саме в Україні. Дякую за відповідь. Дуже дякую вам за запитання. В рази буде збільшені заробітні плати. Це було в плануванні Міністерства освіти, але я не хочу жити сьогодні якимось обіцянками. Я так само хочу говорити, як ви. Ви кажете, а ми не сумніваємось і впевнені в перемозі. Так само, як і я впевнений в тому, що після перемоги, тобто я в своїй голові вже пережив той етап, коли ми думаємо, буде перемога або ні, у мене сумнівів немає. Тому я одразу кажу, після перемоги я також не сумніваюся, що буде справедливий підхід до заробітних плат будь-якої професії. Я зараз не хочу нікого образити, хочу сказати, що на культуру і на мистецтво, в принципі, чесно кажучи, мало хто звертав увагу в нашій державі. Можна звертати увагу, як це в деяких державах. В деяких державах це зовсім не регулюється державою, це диктує ринок. Ринок сам показує, які це кошти, скільки це, яка вартість таких спеціалістів. Вибачте, що я так кажу, я маю на увазі вартість роботи таких спеціалістів. І ви абсолютно праві. Держава, якщо підійти з логікою, держава видає багато грошей на освіту таких спеціалістів, 20 років, так і є, щорічно це витрати, але це не витрати, це правильний інтелектуальний депозит нашої держави, в розвиток нашої держави. Культура, мистецтво – це те, завдяки чому, наприклад, я вважаю, завдяки чому ми можемо доносити і донести правду про нас. Тому що наших митців поважають, твори наших митців, результат роботи наших митців поважають за кордоном. Наприклад, скажу вам, що це входить в стратегію інформаційної політики. І якщо б ми не відпускали наших митців, довгі-довгі роки сьогодні, знакові імена цих митців, коли вони з'являються десь за кордоном, вони, для них двері відкриті до лідерів багатьох країн, до яких ви не зайдете просто так, якщо ви якась там політична фігура. Тому це також зброя, і це також важливий елемент досягнення результату щодо результатів для держави. Тому без обіцянок, і як в пісні, до речі, ні обіцянок не пробачу. Тож, я нічого не обіцяю, а за когось пробачатися не хочу. Хочу сказати, що тут не про обіцянки, тут про впевненість. Ще раз, впевнений, що буде перегляд в цілому справедливих заробітних плат. І до мистецтва точно буде такий самий справедливий підхід. Дякую. Дякую, шановні колеги. Протокол нам нагадує про невплинність течії часу, прошу врахувати це в наступних запитаннях. Шановні колеги, переходимо до наступної локації. Запрошуємо Національний авіаційний університет, Білоцерківський національний аграрний університет. Прошу, колеги, слово. Добрий день, пане президенте, пане міністре, ректор університету Максим Луцький. Хочу сказати, що на нашій локації на базі Національного авіаційного університету знаходиться ще Білоцерківський національний аграрний університет. І підтримати слова голови Ради ректорів України Петра Мисевича Колюкова, що ми дуже вдячні, пане президенте, що ви знайшли час і можливість зустрітись з молоддю. Хочу сказати, що наш майже 40-тисячний колектив Національного цінного університету повністю підтримує всі ті кроки, які ви робите заради перемоги «І все буде Україна», і всі наші філії, і в Кропивницькому, в Кременчузі, в Кривому Розі. На жаль, зі Слов'янська ми евакуювали наш коледж, Васильков розбомбили, але все ми відбудуємо. І на знак слів підтримки хочу сказати, що два тижні тому на засіданні вчений ради університету на численне звернення наших співробітників ми прийняли рішення, що до кожного місяця один день заробітної плати всіх наших співробітників ми будемо перераховувати нашим героям Державної прикордонної служби України. Все інше скажуть наші студенти, а я з вашого дозволу передам слово ще Олені Шуст, ректору. Дякую.
Доброго дня, шановний пане президенте, Білоцерківський національний аграрний університет, ректор Олена Шуст. Сьогодні хочу висловити вам величезну подяку, що в нас є можливість сьогодні долучитися до діалогу і спілкування з вами. Наголошу, що Білоцерківський національний аграрний університет має у своїй структурі 8 відокремлених підрозділів, і ми є єдині серед аграрних вузів, які маємо міжнародну акредитацію. І це єдиний аграрний вуз в Україні, який має інститут післядипломного навчання керівників та спеціалістів ветеринарної медицини. Я хочу передати слово і долучити до діалогу студентів Білоцерківського національного аграрного університету. Вони, напевне, мають запитання і побажання, і відповіді, в тому числі і на ваші питання, і студентів Національного авіаційного університету. Максимально коротко, так. Дякую. Дякую. Добрий день. Мене звати Єгор, я студент НАУ від Національного авіаційного університету. Ми маємо до вас подарок. Це макет літака «Мрія» та від нашого студентства. Це дуже гарна футболка з авіаційною тематикою. Чи дозволите ви передати вам ці подарунки прем'єрам, міністрам освіти? Міністрам освіти, вибачаюсь. Так, мені або міністру освіти? Вам. Я б через міністра освіти мені б не передавав. Я бачу, що гарна футболка, він може залишити собі. Дячен за подарунок. Так, передавайте. З задоволенням. Запитання ваше, шановні студенти. Я маю питання. Пане президенте, у нас є багато мрій, але сьогодні вони з вами дуже спільні. Це мирне життя, незламна та сильна країна. Але одна мрія нам болить більше всього. Чи можемо ми, студенти-авіатори, долучитися до відновлення літака «Мрія»? Дуже дякую за запитання. Ви так зараз передавали мені цей літачок. Я, знаєте, про що думав в цей момент? Хотів, щоб так само стояли декілька лідерів світу і передавали нам реальні літаки. Вони нам дуже були потрібні. Я б хотів би нам всім побажати, перш за все, вам побажати, щоб у нас була можливість побудувати в майбутньому свої літаки, щоб ваших знань вам було достатньо, щоб побудувати літаки, щоб до нас зверталися, щоб ми пропонували тим чи іншим державам підтримку крилами, а не навпаки. Це, мені здається, це і є результат тієї освіти, яку ви отримуєте і такі самі у університеті. Що стосується мрії, чесно скажу, можна романтично відповісти, долучайтесь. Але дуже хочеться вас не обманювати і не брехати вам. Це складна історія з літаком «Мрією». Ви знаєте, що відновлення її було прораховано, не відновлення, а побудова другого. Коли перший літак в нас був живий, то другий ми хотіли побудувати. І нам потрібно було в сучасних умовах 800 мільйонів доларів. І це дуже великі гроші. Я, чесно скажу, звертався і до президента Туреччини, і з деяких інших. Давайте побудуємо другу мрію, будемо разом користуватись. Це класна, амбітна позиція. Тим не менш, грошей ми не знайшли на будівництво мрії. Але в цьому випадку тут питання вже не тільки будівництва, тут питання амбіцій. До мене зверталися наш «Укроборонпром», зверталися колектив Антонова. Я думаю, що у вас також буде така можливість долучитися. Бо це питання іміджу нашої держави і питання всіх, в принципі, я вважаю, загиблих, прекрасних, професійних льотчиків, які загинули на цій війні. Я думаю, що це, вшановуючи пам'ять їх, і ви дійсно героїчні люди, і скільки всього вони зробили, сьогодні вже можна сказати, тоді, коли виконувалися такі операції, ми про це не говорили, скільки тижнів вони зберегли життя людям в Маріуполі, особливо тим, хто були на Азовсталі. Скільки таких льотчиків віддали своє життя, щоб призвести туди все.
починаючи від зброї, закінчуючи водою, їжею, і скільки вони поранених відтуди забирали, але ви повинні знати, що велика кількість цих льотчиків, велика кількість таких людей героїчно, але, на жаль, загинули. Тому побудувати мрію заради пам'яті про наших героїв, я думаю, що це правильна державницька позиція і правильна мрія. Тому будемо обов'язково долучати вас до цієї справи. Доброго дня, пане президенте. Мене звати Ліщенко Інна. Я голова студентської ради Білоцерківського національного аграрного університету. Пане президенте, в першу чергу хочу висловити слова вдячності від студентської родини Білоцерківського національного аграрного університету за те, що кожного дня ви своєю відвагою та мудрими рішеннями даруєте нам віру в майбутнє. За те, що показуєте щодня по-справжньому козацький характер. Дякуємо вам. І запрошуємо вас відвідати наш університет. І, пане президенте, дозвольте задати вам запитання. Прошу. Чи відчуваєте ви певну гордість чи піднесення в той момент, коли світові зірки або ж політичні лідери додають до свого образу вишиванку або інший елемент української символіки? Дякую. Дуже дякую. Я в цілому вважаю, що на сьогодні, як я казав це відверто, я пишаюсь тим, що українець – це модно в світі. І це звучить дуже круто. І люди, коли б вони не бачили, кого б не бачили, я знаю, що навіть просто звичайних людей, які йдуть, і вони нічого, вони нічого особливого там, наприклад, не зробили, але хтось дізнається, що це людина з України, всі обіймають, тиснуть руку, кажуть, ви такі сильні, ви такі круті, ми так за вас вболіваємо. Тобто Україна сьогодні у світі номер один. І я пишаюсь з усім, що належить саме історії України, абсолютно усім. Від мови до наших традицій, до будь-чого і до будь-кого. Дякую вам. Дякую вам за теплі слова. Буде час, доїдемо до вашого університету, але все це після перемоги. Дякую вам. Дуже дякую. Підключаємо Прикарпаття. Запрошуємо наступну локацію, де представлені Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, Донбаська національна академія будівництва архітектури, яка переміщена, і Херсонський державний університет, який теж переміщений. Шановні колеги, вам слово. Добрий день, пане президенте. Добрий день, пане міністре. Ми сьогодні в Івано-Франківську, Херсон, Франківськ і Макіївка разом. Класичний приклад – схід, захід і південь разом. Ми дуже дякуємо за цю зустріч. Ми також маємо подарунок. Хочу сказати завдяки нашим студентам, підприємцям, ми завершили експериментальну частину приготування турнікетів, які сьогодні можна продукувати на 3D-принтерах близько 500 в день. Завершуємо сертифікацію, і це буде наш подарунок Збройним силам України. Принагідно, пане президенте, від імені всіх наших студентів хочу підтвердити наше запрошення на відкриття найвищого наукового центру міжнародний науковий центр обсерваторія на горі Піп-Іван, де разом з президентом Польщі після перемоги очікуємо вас на відкритті цього потужного спільного українсько-польського проєкту. Зі мною зараз студенти трьох університетів, і я з приємністю передаю слово студентам Прикарпатського університету. Добрий день. Я Василина Заєць, студентка 4-го курсу, і вже 4-й рік поспіль займаюся волонтерською діяльністю у профкомі студентів. Та під час війни приєдналася до команди благодійного фонду «Українська єдність». Також, відповідаючи на ваше питання, хочу сказати, що я хочу жити у незалежній, мирній та конкурентно спроможній країні. Насправді, я вважаю, що у нашій країні є усі необхідні умови для того, щоб ми покращили наше життя. Але при цьому нам усім і вже сьогодні потрібно працювати заради перемоги і заради покращення. Також хочу вас запитати, адже увесь світ захоплюється нашою боротьбою. При цьому багато світових лідерів
прогнозували, напевне, максимально 2 тижні нашого супротиву. Які, на вашу думку, такі найсильніші сторони нашого народу дають таку перевагу, щоб ми перемогли нашого ворога? Дякую. Дуже дякую. Будь-яка мета стає результатом тоді, коли люди розуміють, для чого і для кого вони щось роблять. Ми точно розуміли з самого початку, для кого і для чого ми воюємо. Не за скільки. Наші цінності не вимірювались тим, що в гаманці знаходиться. Наші цінності вимірюються, а що буде навіть не з нами, а що буде навіть не з дітьми, не з онуками, а що буде з нашою державою. Державницький підхід нашого народу до землі, яку ми дуже любимо. І коли ми також говоримо про нашу землю, ми не говоримо з вами про сотки або гектари. Так, ми говоримо про нашу землю, про нашу державу, про нас з вами. Різниця в тому, і чому ми міцніші за нашого ворога, тому що він не знає своєї мети і тому не може отримати той бажаний для нього результат. Тому що він прийшов з порожньою головою заради наказу просто вбивати. А ми наповнені змістом в нашій боротьбі. Змістом і почуттям. Бо розуму замало, знань замало. Ще треба любити те, за що ми б'ємось. Тож ми любимо нашу державу. І тому ми переможемо. Ось, я вважаю. А потім, коли ми переможемо, ми будемо вже тією державою, про яку ви сказали з самого початку у відповіді. Держава, якою ми пишаємось, але й конкурентно спроможною, в якій всі працюють. Це правильно. Доброго дня, пане президенте. Я Євгенія Ревенко, студентка Херсонського державного університету. І перш за все, Володимиру Олександровичу, я як аспірантка і як українка, я хочу подякувати вам за те, що ви з нами, за вашу мужність і стійкість, і за те, що ви кожного дня боретесь разом з нами пліч-о-пліч за наше право бути вільними і незалежними українцями. Дякую вам щиро, від щирого серця. Якщо ви мені дозволите, я дуже коротко відповім на ваше запитання, а потім задам ті питання, які дуже хвилюють усю Херсонщину. Я вважаю, що першим і головним гарантом безпеки нашої країни має стати сама Україна. І для того, щоб це сталося, кожна українка і кожен українець має знати і вміти захистити свою державу. І я вважаю Ізраїль цю чудову країну дуже гарним і актуальним прикладом для нашої країни. Моє перше питання стосується вступу. На жаль, не всі абітурієнти мають змогу виїхати на територію, яка підконтрольна Україні, та скласти тест для вступу в університет. Скажіть, будь ласка, чи передбачені спеціальні умови вступу для абітурієнтів, які знаходяться зараз на тимчасово окупованих територіях? І моє друге питання. Дуже багато студентів Херсонщини, Херсонської області не мають можливості, на жаль, сплатити за навчання. Але разом з тим ми розуміємо, що ці кошти, які студенти сплачують за навчання, вони йдуть до спецфонду, з якого у свою чергу університет сплачує зарплатню і викладачам, і іншим працівникам. Підскажіть нам, будь ласка, порадьте, як ми можемо знайти той баланс між неможливістю студентів заплатити за навчання і великою необхідністю університету сплачувати зарплату. Дякую вам дуже. Дуже дякую вам за всі слова, за вашу відповідь.
і за запитання. Щодо ваших двох запитань, ну, про першу частину запитань щодо вступу, я думаю, що зараз міністр відповість. Щодо другого запитання, де взяти гроші, ви сказали. Я, чесно кажучи, хотів би зараз запитати міністра дуже швидко, але щоб ви це чули. У нас було прийнято рішення, воно комусь подобалось, комусь не подобалось. Це було, коли я ще став президентом, ми прийняли рішення щодо того, що у нас люди на тимчасово окупованих територіях, вони у нас не сплачували ніякі гроші. Так воно і є. А? Так воно і є. Так воно і є. Тому я думаю, що Херсонщина, так, я не бачу тут якоїсь великої проблеми. Я не бачу поки що, я хочу від вас почути. На сьогодні Херсонщина ми визнаємо тимчасово окупована територія. Тому для мене не зрозуміло, чому студенти Херсонщини повинні платити гроші. Дисач, рішення, яке ви прийняли дійсно у 2020 році, стосувалося тимчасово окупованих територій Крим, Україна, Донбас, Україна. Діти, які вступали без ЗНО на пільгових умовах, на умовах так званої квоти 2, де у нас було передбачено більше ніж 12 тисяч місць, які давали можливість дітям навчатися. Питання йде саме сьогодні про тих студентів, які до цього навчалися на контракті. Нам треба внести зміни для того, щоб долучити їх до квоти 2. Але при цьому ми вже відпрацювали. Існує сьогодні програма державних кредитів, дуже довгих і дуже з дуже малими відсотками на навчання, яка існує вже в державі вже. І плюс ми з Нацбанком, з Мінфіном відпрацювали з Національним банком і з державними банками додаткові програми кредитування студентів впродовж життя, як це робиться по всіх територіях світу. Стосовно вступу студентів з тимчасово окупованих територій, ми сьогодні надаємо спробу 28 разів в різні проміжки часу виїхати з території тимчасово окупованої, тому що всі реєстри не можуть бути відкриті, а вступ відбувається через реєстри персональних даних. Вони не можуть бути відкриті на тимчасово окупованих територіях, і вступ ми даємо на нашій суверенній території держави. Після того, як буде проведений вступ в вересні місяці, ми плануємо до кінця року розширити можливості вступу для дітей з тимчасово окупованих територій, саме по закону, який ще в 2020 році підписав Володимир Олександрович Зеленський. Ну, я не знаю, наскільки ви зрозуміли відповідь міністра. Ну, я розумію це так. На друге запитання міністр відповів, що, в принципі, є кредитні програми, хоча я вважаю, що не треба ускладнювати ситуацію. І якщо у нас є закон про тимчасово окуповані території, треба, як ви сказали, внести зміни. І тому ваше питання має відповідь, тоді буде мати дуже просту відповідь, що якщо ви з тимчасово окупованої території, а ми визнаємо на сьогоднішній день, і чи на момент вступу, чи на сьогоднішній день, на момент змін, скажімо так, до закону, я проконтролюю, щоб наші депутати зібралися і проголосували зміни до чинного законодавства, то Херсонська область у нас. Частина Харківська, частина Запорізької області, також Донецьк, Луганськ, але вони внесені, Крим внесені. Я думаю, що не буде проблем, щоб навчатися безкоштовно. Це перше. Це про друге питання. А про перше, ну ви зрозуміли відповідь щодо першого питання? Точно, я чесно вам скажу, не до кінця зрозумів технологічно, як це буде відбуватися. Як поступити людям, які знаходяться сьогодні на Херсонщині? В цьому ж запитання. Правильно? Як людям, які сьогодні знаходяться в окупації? Ну, так само, як поступали через Крим, Україна і Донбас, Україна. Механізм у нас прописаний. Вони все одно мають виїхати на підконтрольну Україні територію. І ми будемо давати таку можливість вступу до 31 грудня 2022 року. Треба подумати. Щось дуже складно для людей. Дуже складно. Ну як вони будуть чекати вересня, жовтня? Вони можуть вже зараз реєструватися. Можливість така навіть по інтернету є. Немає можливості вступу онлайн. Тому що ми маємо чітко ідентифікувати особу. Це єдине там, де є Служба безпеки і є... Мені здається, що треба спростити цю ситуацію. Спростити.
У вас з Донбас, вони ж поступали без ЗНО у вас було. Так і ці території так само будуть вступати без ЗНО, по окремій квоті. Тільки під, навіть якщо немає атестату, ми сьогодні приймаємо дітей з тимчасово окупованих територій. Процедура виписана, на сьогодні вона є. Ну, добре. Можемо далі? Передаємо інші локації. Дякуємо за запитання. Відповідь. Дякую вам. Запрошую до слова наступну локацію. Це Національний університет Чернігівська політехніка. Дякую. Доброго дня, шановний пане президенте. Доброго дня, шановний пане міністре. Перед тим, як передати слово студентам, я хочу передати слова подяки від всього багатотисячного колективу нашого університету. Перш за все вам, пане президенте, та Збройним силам України за те, що ми не стали переміщеним університетом. Сьогодні ми вдома, сьогодні ми в рідному Чернігові, сьогодні ми в одній з уцілілих аудиторій, і сьогодні тут знаходяться представники студентства від всіх наших інститутів, від всіх наших факультетів, від першого до випускного курсу, всіх освітніх програм та спеціальностей. Дякую вам, пане президенте, ще раз за вашу мужність і стійкість. І передаю слово голові нашої студради Олександрі Ліхуті. Будь ласка. Вітаю, шановний президенте, пане міністре. Спочатку я хотів би відповісти саме на ваші запитання. Щодо в якій країні ви хочете жити. Ну, я думаю, у нас це і в гімні написано, і в нашому гербі державному воля. Тому я вважаю, перш за все, в вільній країні і безпечній. А все інше, я думаю, ми спільними зусиллями зможемо відбудувати. Якою повинна бути армія, щоб захистити Україну? Ну, так, я вважаю, напевно, всі повинні знати і володіти якимись базовими навичками воєнного навчання. Можливо, це додати до освітніх програм в кожному там університеті, військову кафедру обов'язкового проходження. Можливо, зробити, наприклад, там після закінчення школи 11 клас, і дівчата, і хлопці мають там піти навчатись десь, якась локація, де їх збирають, і всі українські діти, вони можуть прийти це становлення. Це зможе зробити, наприклад, я не знаю, більш психологічно розвиненими наших громадян, тобто вже, так мовити, з малку, вони можуть стати більш досвідченими людьми і потім іти вже в університети, як вже дорослі, відважні, сильні і, саме головне, навчені люди. Щодо кому довіряти гарантії безпеки, ну, перш за все, потрібно на себе дивитись. Ну, і в цьому запитанні, наприклад, ну, я вважаю, вам більше відомо, хто для нас є друг, а хто для нас є ворог. Ну, на мою думку, з Росією, напевно, поменше потрібно про безпеку говорити, а з іншими державами, там, як Великобританія, яка нам допомагає, напевно, США, тобто те, що я бачу, точно не Росія, а тут вже, на вашу думку, ви спілкуєтесь з лідерами країни, вам більше зрозуміло, кому можна довіряти, кому ні. Але, перш за все, ми повинні бути сильними, і я би хотів, щоб не нам допомагали, а наша країна була настільки потужна, щоб ми допомагали іншим країнам. Щодо, якщо не готові захищати країни, то що може студентство зробити? Ну, тут в мене тільки одна відповідь на даний момент – це навчатись для того, щоб в майбутньому ми змогли бути кваліфікованими людьми, кваліфікованими професіоналами своєї справи і допомагати, в першу чергу, вам, так би мовити, віддячити за нашу майбутню перемогу простими речами, які ми можемо зробити для нашої країни. Можливо, потрібно зробити, я не знаю, якусь державну програму, яка дозволить студентам, наприклад, їздити за обміном до інших держав навчатись і там по якомусь контракту, за яким він зобов'язаний потім повернутись і допомагати відбудовувати свою країну, набратись навичок, набратись досвіду і повертатися, робити нашу країну краще. Щодо приватні школи повинні бути. Я думаю, так, це завжди конкуренція, ми зможемо взяти щось краще, удосконалити нашу державну саме освіту. Тому, в принципі, це може бути, я тут бачу тільки позитивні плюси.
Чи завжди 5 років потрібно навчатись? Ну, знаєте, перша моя освіта, бакалаврський рівень, це був інженер. Тут за один рік, я вважаю, нічому ти не навчишся. Зараз я змінив свою професію, зараз я навчаюся на менеджменті, і тут я хочу сказати, що, можливо, і поменше років мені можна навчатись. І найголовніше – це не лекційний матеріал, от, якщо брати мою спеціальність, а відправте мене в якусь компанію, щоб я міг спілкуватися з менеджерами, дивитися, як вони працюють, розуміти, що він робив неправильно. І я вже бачу результат саме на компанії, в яку мене відправили. І я бачу результат, що потрібно робити менеджеру, як потрібно керуватися. І тут можливо змінювати підхід саме до навчання. Не зазвичай, як зараз є. Ну, зараз в мене, на жаль, розбомблений університет. Все, що я можу, це зайти там в Zoom, під'єднатися і слухати лекційний матеріал. Не пощупати, так би мовити, не потрогати, не скуштувати на смак, яке воно є насправді в реальному житті, коли ти виходиш з університету. На зараз, ну, на жаль, немає в мене можливості. Тому потрібно, наприклад, я вважаю, дещо змінювати в освітніх програмах. Ну і найголовніше, найболючіше питання, чи варті наші життя за незалежність. Я скажу так, вже в мене є знайомі, яких в мене більше немає, на жаль. В мене є родичі, які на Донецькому напрямку зараз воюють і вже віддали життя за незалежність, тому тільки вперед. Ну і щодо запитань, я не буду задавати запитання, вже багато часу витрачено. Я хочу сказати вам дякую, перш за все, сказати вам, велике спасибі за те, що ви зайняли таку стійку позицію щодо нашої країни і показали, в якій країні є президент Володимир, а в якій Володя. Дякую. Дякую вам. І я вам хочу подякувати вашим близьким за те, що відстоюють нашу державу. Дуже дякую. Дякую вам. Запрошуємо до підключення Національного університету Києво-Могилянської академії. Вітаю вас, пане президенте. Ми з Києво-Могилянської академії. Я не буду робити великих вступів і відразу хочу надати слово нашим студентам. Хто? Доброго дня. Я би хотів, мене звати Олексій, і я би швидко хотів відповісти на ваші питання. І дуже швидко. На фоні у нас, ви можете побачити, що в нашій аудиторії на стінах є різні зерна корисних рослин. А в стінах державних установ ми бачимо зерна безчестя, корупції та неправди, брехні. Можливо, ми, як аграрна держава, маємо взяти сапки і очистити наші городи та наше місце проживання і роботи від нечисті кожен на власному рівні. І тоді, як казав один філософ, не зовсім з Могилянки, Платон, який казав про ідеальну державу, ідеальна держава Україна буде по-справжньому вільною і незалежною. Ми робимо на своєму рівні все, що можемо. Ми ходимо і готові до діалогу. Ми говоримо, і нас слухають, але, на жаль, не завжди чують. І для озвучення нашого питання я надаю слово моєму колезі. Так, дякую. Я Максим Жовтун, і в мене є питання до вас. Перш за все, ви казали про теперішнє, минуле, майбутнє. І в теперішньому, так, ми бачимо, що Україна розвивається, у нас є корисні реформи, у нас все йде вгору, тобто ми перемагаємо, все йде до кращого. Але водночас ми бачимо, що у нас є рудименти совку, корупція. Як ми взагалі можемо зараз дивитися в майбутнє, коли наш міністр освіти, він підозрюється в корупції, підозрюється в плагіаті і дуже багатьох речах. Дякую. Дуже дякую вам за запитання. Я обожнюю нашу державу за те, що вона вільна, свободна і може спілкуватися, як ви сказали, на будь-яку тему. Іноді приходить момент в житті, коли повинно бути розуміння, що головне, що зайве, що головне, що додаткове, в чому сенс життя, в чому сенс України. Що таке Україна? І, напевно, справедливіше сказати, хто така Україна, тому що вона жива. І іноді приходить такий момент, коли треба розуміти коріння проблем і як побороти ці проблеми. І чому народ об'єднується в той чи інший момент, і завдяки чому
можна зламати це об'єднання. У ваших запитаннях я почув діалог, почув риторику і не почув дорослих людей. Я поясню. Найгірше, що було в нашій державі, поїхало 24-го числа. Зламалася, бо не захотіла брати в руки зброю. Вибіжала, якщо був депутатський мандат, або навіть хтось, хто на дивані кричав, що завтра війна, і чому ми не йдемо, куди там треба, до Москви одразу. І коли прийшли перші постріли, цих людей не стало. Вони вибігали, ховали за тим, що у них три дитини, ховали ще за деякими речами, уїжджали із складних умов, зі Сходу, з Харківщини, з Херсонщини, з області Києва. Уїжджали, бігли в ті чи інші міста нашої прекрасної держави, де було більш безпечніше. Від них усіх небезпека. В них і є слабкість. Слабкість породжує корупцію. Багато з нас робили великі помилки раніше. Кожна людина робила помилки. Ця держава сьогодні і ця війна відреагувала на все те, що було раніше, і на те, що буде завтра. На сьогодні наш народ об'єднаний. Ми не можемо амністувати зрадництво, але великі помилки стали дрібними, тому що цінності інші, цінність життя, суверенітет, земля, Україна – ось цінність. Ви абсолютно праві, що є ті чи інші помилки, є те чи інше зерно у стінах. Є якась та чи інша корупція, напевне. Але сьогодні нема митниці навіть. Нема ніякої корупції, тому що немає нічого того. Все змінилось. Ви повинні розуміти, що у нас дефіцит 5 мільярдів, що жодних витрат на жодні програми у держави немає. Гроші нікуди не йдуть, а тільки конкретно в армію і в медицину. На пенсії і заробітні плати бюджетника. На стипендії, якщо є ці гроші. Заробітні плати вчителям обов'язково. Ось що відбувається. І тому країна подоросліша. Той, хто не подорослішає після цієї війни і продовжить ті чи інші неправильні кроки, цих людей не буде. Ця держава і це суспільство пробачати не буде. Але ті, хто не воював, через те, що зрадив, закликав до війни, а потім побіг, пробачення цим людям немає. Тому я і кажу, що ми всі подоросліші. І про деякі речі вони зайві. Коли у дитини відірвало ноги, а їй розказують про якісь дрібниці. Ми бережемо сьогодні найцінніше, що в нас є, і за це і боремось. І потім ми переможемо. Я дякую вам за запитання. Я ніколи не був у вашому навчальному закладі. Я розумію, що ви люди інтелектуальні. Я вірю в ваше майбутнє. Будьте прикладом майбутнього, не будьте прикладом минулого. Дуже дякую за ваше запитання. Дякую. Запрошую до слова наступну локацію – Національний університет Одеська політехніка і Одеський національний університет імені Мечникова. Можна. Доброго дня, шановний Володимир Олександрович. Доброго дня, Сергій Миколайович. Ми дуже раді спілкуванню. У нас зараз сонце. Ми не скорена. Перлина, півдня, город-герой Одеса. Отак.
Тут присутні студенти двох потужних університетів міста. Одеський національний університет імені Мечнікова, найстаріший навчальний заклад, вищий навчальний заклад Півдня, і Національний університет Одеська політехніка, якому теж 104 роки, і він був заснований згідно з рішенням уряду гетьмана Скоропадського у роки української держави в 18-му році. Ось. І тут студенти, які не байдуже за того, що у нас відбувається в нашій державі, вони прикладають всі зусилля для того, щоб прискорити нашу перемогу. І я впевнений, що ми з ними будемо відбудовувати економіку нової України. Незважаючи на те, що ми вже перебрали все, що можна було, от питання від наших дітей, будь ласка. Вітаю, мене звати Майя, я є студенткою Одеської політехніки. І, шановний Володимир Олександрович, моє питання в тому, що ми в такому часі, що мова йде про наше майбутнє, і як ви вважаєте, які будуть найбільш актуальні та затребувані професії, спеціальності для забезпечення політичної, військової та економічної безпеки нашої країни, та чи є шанс у найближчому майбутньому вступити до ЄС, оскільки це також вплине на розвиток освітньої сфери? Дуже дякую вам за запитання. Після такого запитання не зрозуміло перед цим, як сказали, ось у нас ваш ректор сказав, ось є питання від наших дітей, дуже дорослі питання. Я вам вдячний. Щодо Європейського Союзу, вибір нашого народу, вибір геополітичний, вибір нашої держави. Ми туди йдемо, багато всього робимо для того, щоб отримати попередній важливий крок, який є останнім перед членством Європейського Союзу, це кандидатство у члени Європейського Союзу. Кандидатство, я вважаю, що Україна давно заслуговує на це, і тому ми точно переможемо і в цій битві, і в кожній наступній битві за нашу державу. Європейський Союз – це також битва, вона також складна, там є країни, які нас підтримують, це так, як і на війні. Є ті, хто за нас, і є ті, хто проти. Але, повірте, багато всього робимо для того, щоб тих, хто за, була більшість. На сьогодні бачимо, що ми перемагаємо в цій битві, але ще немає того результату, заради якого б'ємося. Будемо чекати на висновки Європейської комісії. Будемо працювати з деякими державами, ми називаємо їх культурно скептиками, скажімо так. Тому боремо їх скепсис щодо нашої держави і до нашого вступу до Європейського Союзу. Думаю, що перш за все кандидатство, а після цього буде велика робота, але це вже буде останній крок. А вже ж ми можемо порівняти з прикладом, є такий найдовший приклад, Туреччина. Мені здається, що вона стала кандидатом в члени Європейського Союзу і потім 30 років її не брали в Європейський Союз. Ну, все ж таки, може вони і не дуже хотіли, хто знає. Ми точно хочемо, я думаю, ви всі бачите, Європа це бачить, кожна країна бачить. І навіть іноді, вибачте, ми викручуємо руки заради того, щоб отримати на нашу користь більше країн, які нас підтримують. Думаю, в червні, в кінці червня буде важлива відповідь щодо кандидатства. Дуже розраховуємо саме на кінець червня, щоб отримати такий статус. Ну, подивимось, по будь-якому разі руки не опускаємо, будемо за це боротись. Так і є. Членство в Європейському Союзі впливає і на пріоритетність тих чи інших майбутніх професій. Так воно і є. Куди розвиваємось? Тому що європейський ринок, великий напрямок, хочеться бути конкурентно спроможними. У будь-якому випадку на сьогодні ви бачите багато різних викликів. І щодо розвитку професій, і щодо того, що точно найближчі роки не буде зайвим. Безпекові питання.
Тут різна безпека. Ми говоримо не тільки про зброю, ми говоримо про ракетобудування, ми говоримо про космічну галузь. Дуже важлива, пріоритетна. Поки що космічна галузь дуже слабо розвивається в нашій державі, а ми одні з засновиць цієї галузі. Тому у нас є можливості це розвивати. Також безпека кіберпростору, IT-технології, цифровізація. Також дуже важливі професії після ковіду, після того, що наші люди, що наші лікарі, медсестри, медбрати роблять на фронті. Ми розуміємо, що цей напрямок дуже, дуже важливий, медична безпека. Тому всі ці професії, вони новітні. Вони нові, спеціалістів мало. А в нашій державі їх треба більше, тому і запит в держави, і замовлення держави буде точно велике. Але при цьому всьому, знаєте, а таке запитання, так а що, через те, що війна, через те, що ковід, через те, що люди розвивають цифрову індустрію, що через це не потрібні нам педагоги, нам що не потрібні філософи, нам що не потрібні музиканти або спортсмени? Ні, все потрібно, тому що держава, вона у нас велика, держава не вузькопрофільна, держава, яка не їй не потрібно просто виживати, тому ми розвиваємо тільки агропромисловий комплекс. Хоча я вам скажу, що на сьогодні ми бачимо, що це буде аграрний сектор, буде одним із також ключових напрямків. Сьогодні через блокування Росією всіх портів, блокування вивезення нашої харчової продукції, буде дефіцит на ринку Азії, Африки, Європейського Союзу, і ніхто навіть не думав, що від України залежить конкретна інфляція у світі на харчову промисловість. Ніхто на це не розраховував. Як Росія зробила штучний дефіцит на енергоринку, так зараз, через те, що Росія заблокувала нас через вивезення харчової нашої продукції, через вивезення зерна, соняшника, може бути велика криза після енергетичної, найбільша криза щодо харчової безпеки. Тому всі ці напрямки дуже важливі, все будемо потрішки розвивати, але новітні технології потрібно максимально пришвидшувати цей напрямок. Дуже дякую. Дякую. Запитання Одеський університет Мечнікова. Добрий день, Володимир Зеленський. Я студент. Що ви так представились, якщо я студент УНУ імені Мечникова на спеціальності біологія, і для студентів цієї спеціальності та інших схожих дуже важливими частинами навчання є практика та експерименти. І тому в мене до вас запитання, яким чином буде здійснюватися фінансова та організаційна підтримка з приводу проведення практичної форми навчання, закупівлі реагентів, оснащення тощо. Дякую. Дуже дякую. Предметне запитання. Хотілося б від міністра освіти почути, яким чином він збирається це робити. Все ж, дякую за запитання. Давайте я його трошки почну здалеку, адже автономія університету завжди є прерогативою ректора і гаранта освітньої програми. Але в бюджеті Міністерства освіти на кожен університет передбачені капітальні видатки, які виділяються кожному університету. На жаль, зараз війна, відбувся секвестр, але щорічно такі видатки відбувалися. І в залежності від того, куди ректор спрямовував, на яку саме спеціальність, підтримку якої програми спрямовував, там саме і відбувалися капітальні видатки. Окрім цього, в залежності від формульного фінансування, кращі університети спроможні фінансувати ті освітні програми, які дають найбільший рейтинг університету. Якщо ваша біологія
і ваш біологічний напрямок давав один з найвищих університетських рейтингів, у вас обов'язково надходили додаткові кошти від діяльності університету до бюджету університету. Там запитують, які додаткові можливості є. Вже ж зрозуміло, що в університеті вони запитували, їм сказали, грошей немає. Тому молода людина і запитує, а де ще знайти на сьогодні реагенти, є... за які гроші купувати? Ціла низка є державних програм, є ціла низка грантових програм і є інструмент залучення роботодавця, зацікавленого в проведенні тих чи інших наукових досліджень, які на умовах державно-приватного партнерства співпрацюють з тим чи іншим факультетом і дають можливість додатково закуповувати реагенти. Приклади такі в Україні є, вони достатньо їх велика кількість. Я зобов'язуюсь, Вячеслав Іванович, я готовий з вами переговорити на цю тематику саме по біологічному факультету, по всіх інших. І... Володимир Олександрович, це студент першого курсу, тому я не знаю, які питання будуть задавати студенту п'ятого курсу. Я тому і пропоную міністру зараз дати ці гроші, тому що на четвертому буде питань більше. Безумовно. Дякуємо. Дякую вам щиро. Бережіть себе. Бережіть себе. Ми на вас молимось кожний день, кожну ніч. Дякуємо, Одеса. Запрошую. Бережіть себе, Одеса. Дуже важливо. І саме головне, ви знаєте, найрідніше, воно завжди на заключення, завершення. Ми запрошуємо до підключення Кривий Ріг. Заключна локація, який представлений сьогодні Державним університетом економіки і технологій, Донецьким державним університетом внутрішніх справ, який сьогодні є переміщений Кривий Ріг. Кривий Ріг, запрошуємо на зв'язок. Доброго дня. Шановний пане президенте, шановний пане міністре, як чути нас з Кривого Рогу? Чути вас прекрасно. Пізнаю ваш голос. Пам'ятаю, як ми з вами навчались. Дякую. Тоді, мабуть, нема сенсу мені говорити, що це все, що залишилось від старих форм, ося парта поруч. Да, серйозно? Так, ми саме знаходимося у 15-й аудиторії на площі Визволення, колишня лекційна аудиторія. І це зразок того, як ми вміємо змінювати форму і вкладати нового змісту. Ми щиро вдячні всім, хто з нами, і не буду довго тягнути паузу. Поруч колега з Донецька, їм є багато що сказати, а ми також будемо готові задати питання від наших студентів. Дякую. Дякуємо. Доброго дня, шановний пане президенте, шановний пане міністр. Я представляю сьогодні навчальний заклад Донецький державний університет внутрішніх справ, який є вже втретє переміщеним навчальним закладом, але... Я вас запевнюю, що ми є незламні, нас нічого не зупинить в нашому розвитку. Ми віримо в нашу перемогу і в нашу прекрасну, чудову Україну і вас, пане президенте. Донецький державний університет на сьогодні переміщений до міста Кропивницький. Ми чітко розуміємо, завдяки гнучкій державницькій позиції, ваші, пане президент Сергій Миколаївич, нашого міністра пана Монастирського, що нам необхідно робити і яких фахівців нової формації, фахівців з новою правосвідомістю повинна отримати наша держава. Тому що після завершення війни, як ви вже зазначили, ми вже не будемо такими, як були, і наша незалежна держава так само не буде такою, як вона і була. І тому наша задача – підготовити сотні, можливо, навіть тисячі отих от правоохоронців, які будуть здатні швидко, якісно і дуже сильно відновити нашу прекрасну державу. І завдяки вашій підтримці ми обов'язково це все зробимо, пане президент, я вас запевнюю. Ми незламні, як я зазначив, наш девіз «Немає нічого неможливого», ми рухаємось вперед. І хотів би сказати, що найвища цінність – це безпека нашого народу. Дякую за увагу. Шановні студенти, будь ласка, ви вже, будь ласка, підходьте, хто хоче задати питання, бо час плине. Тирса Олександр, студент третього курсу. Пане президенте, хотів би відповісти на ваше питання. Кого ми повинні вибирати гарантом безпеки для нашої країни? Сильного чи того, кому ми довіряємо? Я вважаю, що ми повинні вибирати того, кому ми довіряємо на 100% і тих, хто... не словами, а ділом показує нам, що це наші друзі. Також це повинні бути не просто держави-гаранти, а держави, які
історико-генетично пам'ятають те, що відбувалося ще в роки Другої світової війни. І це країни, які також, як і український народ, дуже добре розуміють слова «свобода» та «воля». Дякую. Дуже дякую. Шановний пане президенте, хочу, по-перше, подякувати вам за те, що ви задали нам запитання і за можливість на них відповісти, по-перше, для самих себе. Кожен з нас сьогодні дізнався, що він особисто хоче від України у майбутньому. У мене дуже коротеньке питання, воно стосується України у Європі. Євроінтеграція передбачає собою інтеграцію у європейського світу. Чи потрібно очікувати студентам трьохрічного бакалаврату та дворічної магістратури? Дуже дякую вам за запитання. Я вам скажу відверто, шлях від кандидатства в Європейський Союз, це перший такий потужний крок, і ще раз повторюсь, перша така велика перемога для нашої держави, яка відкриває багато речей і багато можливостей. Я не хочу бути сьогодні таким циніком, але повинен бути, як президент воюючої держави, повинен бути практичний. Можливості, відповідні гроші, відповідні кредити, відповідна підтримка, не тільки грошова, а й фахівна. Вона відкривається з цим статусом. І багато іншого. Але з цими плюсами є і діалог. Діалог складний. І у кожній державі свій шлях до членства в Європейський Союз. І ви бачите приклад деяких держав. У когось він довгий, у когось короткий. Для нас дуже важливий цей діалог. Цей діалог, в якому Європейський Союз, країни Європейського Союзу і країна-номінант на членство в Європейський Союз, кандидат, да, вони говорять саме про такі речі. Кожен показує і відстоює ті чи інші кроки. І тому, як наша держава, як наші менеджери нашої держави зможуть знайти порозуміння з керівництвом Європейського Союзу в цьому діалогі, так воно і буде. Так воно і буде. Спираючись на їх практику, але і спираючись перш за все на те, що потрібно нам. Що відбувається у нас. Може бути, як ви сказали, 3 роки плюс 2. Може бути і по-іншому. Може бути так, як у нас. Це як, знаєте, держава, яка залишила собі національну валюту. А інша держава, яка є членом Європейського Союзу, у неї євро. Я не знаю, для когось це плюс, для когось мінус. Це також знов-таки діалог. Великі робочі групи і практичні шляхи домовленості і порозуміння в єдності вирішення того чи іншого питання. Освіта важлива, вона не виключення. І повірте, там про освіту, про культуру, про виробництво, про те, про постачання, про наші товари, про наші послуги. Таких питань велика кількість. Про все треба буде домовлятися. І домовлятися особисто. А як ви вважаєте, як потрібно? Ви дуже гарно ставили своє питання, що кожна спеціальність може обирати кількість років навчання власноручно. Тобто програмісти, я зміг навчитися робити сайти за 1,5 роки. Я дуже сумніваюся, що хірург зможе навчитися оперувати за навіть 6 років. Ну, значить, будемо пропонувати нам і таку модель, якщо студентське суспільство буде підтримувати, будемо і про це говорити. Дякую вам. Вітаю, шановний пане президент. Мене звати Юрій. Я курсант першого курсу Донецького державного університету внутрішніх справ. Моє питання буде ставитися так. Нас як курсантів навчають всіма основами вогневої підготовки. Ми вивчаємо основи зброї та матеріальні частини. Зараз на території України дуже багато зброї. Одна справа, коли ця зброя знаходиться в руках правоохоронців, інша справа, коли ця зброя знаходиться у руках, які не можуть користуватися цією зброєю. Питання, які є шляхи урегулювання питання обігу зброї на території України? Дякую вам за запитання. В цьому, в принципі, було і моє питання до вас. Тобто ми обмінялись однаковими з вами питаннями. Порозуміння в питаннях у нас є. Залишається знайти порозуміння у відповідях.
У будь-якому випадку питання щодо зброї в руках, а вже ж ви праві, що воно повинно бути у людини, яка може користуватися, має на це право, має на це законне право, підкріплено відповідним законом і регулюється відповідним законом. Крім цього, моделі дійсно різні. Я сьогодні наводив не глибоко, без деталей, модель Сполучених Штатів та Швейцарії. Модель, вони вибудовані через ту чи іншу практику, як вони склалися, іноді в різних регіонах, в різних штатах у них різні умови. У будь-якому випадку ми з вами, і ви, перш за все, ви будете цим займатися, тому що ви саме майбутній захист, який буде на вулицях нашої держави. Тому я хочу вам сказати, що найголовніше розуміти, що зброї на руках дуже багато у людей. Після будь-якої війни, після нашої довготривалої війни, після того, що війна розпочиналася з добробатів у наших людей, дуже багато зброї. Набагато більше, ніж залишалось після інших війн, ну, я думаю, за останні десятки років. І я хочу вам сказати, що питання найголовніше буде, що ви не зможете забрати всю зброю. Я так думаю, це моя думка, що просто так зібрати всю зброю дуже складно. Хтось буде ховати, знаючи наших людей, знаєте, як то. Як вони кажуть, на чорний день, на всяк випадок будуть залишати. Тому повинні ми знайти порозуміння і правила. Да? Я думаю, що на сьогодні, я вважаю, небезпечно, якщо окрім правоохоронців або поліції, Служби безпеки або Національної гвардії, що хтось по вулиці ходить з вогнепальною зброєю. Я вважаю, що сьогодні це небезпечно. Не сьогодні, а в мирний час, так, після війни. Я так вважаю, це мої думки. Але це знов-таки питання діалогу і питання дискусії. В будь-якому випадку люди, які вміють стріляти, у яких є на руках зброя, точно треба вирішувати питання зберігання цієї зброї. Де вона буде знаходитися? Раз. Точно треба вирішувати питання, як ця людина може ходити і час від часу тренуватись. Де вона буде цим займатися? Це два. Третє питання, як вона і в який час військовий або надзвичайний може застосовувати цю зброю і через яке рішення? Три. Під яким керівництвом? Чотири. Це чотири із 50 питань моїх, які є у мене. Я впевнений, що у кожного з нас присутніх в цій аудиторії або в інших аудиторіях є така сама кількість питань. Люди, хтось буде боятись за свою сім'ю, за дитину, якщо цивільна людина ходить по вулиці зі зброєю. Інша людина буде боятись, що у когось вона вдома. Хоча є країни, є приклади, коли люди зберігають спокійно зброю вдома. У нас впевнений, обов'язково знайдуться люди, які скажуть, як так, у сусіда зброя, значить, якщо він, не дай Боже, щось йому не сподобається, або, не дай Боже, ще й вип'є 50 грамів на якесь свято і може взятись за зброю. Тобто таких питань, ризиків багато. Треба вивчати практику інших держав, потім порівнювати зі злочинністю в інших держав, з рівнем злочинності, потім порівнювати з використанням тієї чи іншої зброї в тих чи інших моделях використання і зберігання зброї 4 і дивитись на країни, які в ризиковому стані знаходяться, як ми сьогодні наводили випадок з Ізраїлем тощо. Тобто у нас буде якась модель, ми повинні її точно удосконалити законодавчими змінами. Точно закон про зброю в державі, в якій на сьогодні на руках мільйони одиниць зброї. Мільйон. Треба робити. Дякую, шановні колеги. Дуже дякую вам. Це була заключна локація. Ми запрошуємо вас до слова підсумувати зустріч і надати настанову нашій молоді. Я думаю, я сьогодні почув всі дуже розумні, хтось різкий, це прекрасно, хтось спокійний, це також прекрасно. Ми всі різні, ви різні, яка і є наша держава. І ще раз дуже радий, що ми сьогодні зустрілись. Це значить, що ми говорили одним колективом,
дуже важливо зберігати один колектив, як в студентському суспільстві, так в цілому суспільстві і в житті. Доказом є той шлях до перемоги, який сьогодні показує наш народ і Збройні Сили. Саме об'єднавшись, ми зробили із України міцну державу і особистість на світовій арені. Я вам всім бажаю, щоб ви були невід'ємною частиною нашого прекрасного, незалежного і вільного суспільства. Бажаю всім здоров'я. Слава Україні! Героям слава!